Так, всім доброго вечора, всім привіт. Так. Зараз вона запуститься. Підгрушився я вам, як то кажеться, в Ютубі в чаті. Так, всіх вітаю одразу, хто буде приєднуватися. Всі, хто приєднується, пишіть, будь ласка, від 1 до 10, як мене чути, видно. Чи все гаразд у нас по зв'язку, чи можемо ми з вами починати. Ось всім, хто приєднується, великий привіт. Пишіть, як мене чути, як мене видно, звідки ви приєднуєтеся. Ну, загалом реагуйте в чаті, щоб я розумів, що все гаразд. І будемо з вами розпочинати. Так, є, окей, супер. Так, останнє підготування, як то кажеться, і будемо з вами стартувати. Так, тут у нас все є, тут все добре. Так, всі, хто приєднується, знаходьте великий прохання чат, реагуйте, як мене чути, як мене видно. Так, давайте зробимо ось так. 2005 рік. Так, давайте я спробую по-інакшому відкрити. Так, буду себе дивитися в двох зразу екранах. Гаразд. Будемо давайте тоді з вами рухатись, бо і так пару хвилин мене забрали технічні моменти. Бачу, як наш онлайн-стрімку починає летіти вгору. Та сподіваюся, що буде великий онлайн, буде великий актив. Ось ви знайдете чат, будете реагувати, писати та зі мною взаємодіяти протягом цього прямого, власне кажучи, прямого ефіру. Моя задача на ньому це, власне кажучи, розширити трошки контекст того відео, яке вийшло десь орієнтовно приблизно годину часу назад. Тобто я його планував трошки швидше опублікувати, запостити, але вирішив все ж таки додати вам максимум, скажімо так, візуальних матеріалів, тобто дуже багато різних прикладів. Так далі, тому трошечки якби час постингу він, якби, власне кажучи, змістився. Але нічого страшного, годину назад це відео вийшло, якщо ви його бачили, то ставте плюс, реагуйте в чаті. Ось, діліться думками, можливо, у вас якісь зразу, не знаю, ремарки, доповнення, запитання, бо, як на мене, тема досить така об'ємна, обширна. Ось, власне, це відео, тобто це таких 15 ключових тейків, фактів, не знаю, хто кому як подобається, може собі називати, але, власне, це ті такі ключові речі, які я, скажімо так, кожен пункт постараюся максимально трошечки розширити, зокрема на цьому прямому ефірі. Ось. Тому всі, хто приєднується, якщо ви вперше попадаєте на мій канал, мене бачите вперше, тисніть підписатися на цей канал. Нам буквально треба, якщо не помиляюсь, менше 10 людей, щоб у нас стала кругла цифра підписників на каналі, тому буду вдячний, якщо там буквально за перших пару хвилин назбираємо там 10 нових підписників. Ось, так само ставте вподобайку, такий, скажімо так, міцний, потужний лайк цьому прямому ефірові, так само, щоб YouTube його максимально швидко, власне кажучи, рекомендував, більша кількість його могла побачити. Також долучайтеся до підтримки до спонсорства каналу, якщо ще не є спонсорами каналу. Тут у вас мають бути QR-коди, так само, хто не хоче, не любить, не бажає там через YouTube приєднатися, тобто ви можете це напряму зробити. Це зараз справді важливо. Ось. Але маю вам чесно, як то кажеться, покаяти, зізнатися. Ось, сказав я в цьому відео, яке вийшло на каналі там буквально годинку назад, сказав вам, власне кажучи, не все. Тобто я залишив певні такі, знаєте, вишеньки на торті, ось, власне кажучи, щоб було що там з вами найближчу годинку, там, можливо, до 1,5 часу поспілкуватися саме на цьому прямому ефірі. Ось, є певні документи, є звіти закритих радянських експедицій та розсекречені архіви, які я, скажімо так, чисто фізично не ризикнув ставити у звичайне відео, бо,
кожен новий випуск, який я випускаю на каналі, я, знаєте, як ті терези, ну, тобто в мене так вони переважують, чи в сторону там, ну, максимуму, чи так в поміряної серединки. Ось, бо алгоритми Ютубу, ну, річ вона така досить делікатна, та, і, ну, власне кажучи, за якісь такі певні моменти, кадри, цитати, відео просто, ну, могли би знести, ось, через так званий, ну, певний шокуючий контент, або, ну, мову ворожнечі, якщо це там брати, класифікувати, ну, більше термінологію Ютубу. І, власне кажучи, система не завжди готова до такої голої, незручної правди, яку я люблю, ціную, яку я більше чим переконаний цінуєте ви. Ось, і тому, власне, зараз на цьому ефірі ми, власне, за це і поспілкуємося. Але тут в цьому прямому ефірі цензури немає. Тому сьогодні я покажу вам ці матеріали, ви почуєте речі, від яких мороз буквально йде по шкірі. Ви буквально на власні очі побачите, як імперія за допомогою скальпеля, терору, брехні та цинічного відступу століттями намагалися зшити, так би мовити, докупи два абсолютно різних біологічних і, по факту, цивілізаційних світа. Світи, які ніколи не мали нічого спільного. Це, зокрема, ми і наш одвічний ворог та наш одвічний сусід Московія. Ну, тобто, думаю, що тут по контексту, якби загалом, зрозуміло. Загалом у нас на каналі в контурах історії вже понад там 12 300 підписників. Вам всім велика вдячність, хто регулярно переглядає відео. І для мене це не якась, ну, не є якась там просто якась там красива цифра в аналітиці. Це наша з вами інтелектуальна армія, люди, які готові думати, в першу чергу, аналізувати і битися за свою справжню спадщину. Тому сьогодні ми, скажімо так, не лише будемо розбирати історію, та ми її, власне кажучи, будемо творити. Ви знаєте, що зараз триває важка така певна модерація нашої офіційної петиції, бо вона наша, вона спільна, всіх тих, хто долучається, всіх тих, хто підписує. Ось петиції до Кабінету міністрів України, петиції про перейменування Росії, Російської Федерації на Московію в офіційному вжитку. Це, власне кажучи, йде з таким, я б сказав, скрипом, та? Тобто це важко йде, я очікував все ж таки, що більша кількість буде відгукуватися, власне кажучи, щоб змінювати ці імперські міфи, але вони, тримаються міцно, власне кажучи, навіть там у якихось, не то що високих кабінетах, та навіть просто в звичайних пересічних глядачах, тобто, власне кажучи, це є, але прямо під час цього стріму я, власне кажучи, розкажу та навіть покажу, як ми з вами доб'ємо цю історичну справедливість. Ми маємо закрити цей незакритий ще досі гештальт і повернути їм їхнє справжнє, власне кажучи, ім'я. Тож, сідайте зручніше, прямо зараз авансом вліпіть лайк цій трансляції. Я прошу про це не просто так, як вже казав, щоб алгоритми Ютубу вони працювали на користь прямого ефіру, тобто це та зброя, яка змушує платформу кидати цей стрім у рекомендації тисячам нових людей. І величезна подяка всім спонсорам каналу. Завтра виходить нове відео конкретно для спонсорів каналу, тобто я зараз стараюся власне, максимум наповнити різними етерами, різним контентом, щоб ви, власне кажучи, спонсори каналу, яких стає все більше і більше, ось вони відчували таку, певну подяку з мого боку, і зі сторони каналу, тому, власне, цим займаюся. Завтра буде виходити в першій половині дня нове відео для спонсорів каналу. Можете долучитися, хто ще не є, 30 гривень на місяць, ви маєте доступ до, ексклюзивних відео та матеріалів і, в принципі, загалом, тобто можете підтримати канал. Ось, тому долучайтесь, кожна ваша підтримка конвертується в новий удар по російській, власне кажучи, історичній пропаганді, яку цей канал, власне, розвінчує і цим, власне кажучи, і займається. Так, давайте я загляну в чат. О, супер, навіть є якась активність. Тут, до речі, в закріплених у вас є тут лінк на спонсорку. Відкрилося додатковий напрямок суперчат в мене по каналу, але чомусь я не можу її ніяк використати і так далі, тому не знаю, як її використати. Просто вона є, просто висить. Так, Ганна, вітаю. Ганна, добрий вечір. Привіт з Лондона, дякую вам, завдяки вам переусвідомлюємо нашу історію. Дякую, Ганна, за відгук. Тримайтеся. Дякую за коментар.
Так, Юлія, привіт, все добре чути і видно. Супер, супер добре, що чути, що видно. Всі, хто нові приєднується, находьте чат, можете писати, ставити якісь свої запитання, уточнення, відгуки, ремарки, доповнення, щось, можливо, вас більше цікавить. Власне кажучи, щоб я виніс на ефір, та, можливо, розкрив, розказав. Ну, тобто можете писати, взаємодіяти. Я періодично буду повертатися до чату, ну і буду старатися з вами також додатково взаємодіяти. Ось. А ми з вами рухаємося далі. Тепер щодо формату нашої сьогоднішньої зустрічі. Бачу, як вже сказав, ваші коментарі в чаті. Вітаю всіх, хто приєднався, приєднується, буде протягом цього всього ефіру приєднуватися. Хто, можливо, буде в подальшому в записі дивитися, вас також вітаю. Ось, як кажеться вже. А вам привіт з, ну, тобто, вже по факту, як без минулих тих, хто буде в записі дивитися. Ось, але сьогодні в нас не просто якісь непевні посиденьки і не, ну, такий, якби, розмовний стрім, та? Тобто сьогодні в нас формат глибокої фундаментальної лекції. Знаю, що багато хто з вас вмикає контури історії, так би мовити, фоном, щоб слухати, мене не обов'язково бачити, та? Тобто на мене не обов'язково дивитися. Тобто це можна слухати собі просто як, ну, певний цей подкаст. Ось, тому я не буду там кожні 2 хвилини відволікатися на чат, щоб не збивати динаміку і не розривати логіку всієї загалом розповіді. Ми розберемо анатомію найбільшої крадіжки в історії людства системно. Я, зокрема, цей ефір поділив на таких 4 великих модулі. Ось спочатку ми, власне кажучи, зануримося в генетику та антропологію, розберемо секретні радянські експедиції, які довели нашу біологічну несумісність. Потім перейдемо до цивілізаційної прірви, порівняємо побут, житло і ставлення до життя 1000 років тому. Ось, бо, власне, відео, яке сьогодні вийшло, ну, тобто я там цю тематику частково зачепив, мені здається, що там є ще додатково, що, власне кажучи, можна розкривати, та, тобто висвітлювати, і тому, власне, з тим ми сьогодні, власне, детальніше розберемося і попрацюємо. Третім блоком ми препаруємо саму крадіжку, як вони, власне кажучи, вкрали нашу назву, нашу мову і як рейдерським шляхом захопили нашу церкву. І наостанок ми розберемо ментальний код, чому ми є нацією вільних людей, а вони є нацією, ну, на жаль, але потомственних холопів. Ось, бо це і є, ну, така певна відповідь, скажімо так, на наші сьогоднішні реалії події дуже багато з вас, та майже під кожним відео, та, тобто задаються питанням, задають їх мені, загалом коментують, пишуть, та, тобто я дякую, що коментуєте всі відео, ось реагуєте, бо це справді, ну, це справді важливо, тобто я кожен коментар читаю, стараюся на нього реагувати, коментувати, відписувати, мені цінні ваші думки, та, тобто якийсь загальний зворотній зв'язок від вас, ось, і дуже велика кількість людей з вас задається питанням, чому вони досі все ще ніяким чином не можуть відчепитися від нас, відчепитися від Києва, так би мовити, та, тобто загалом від України, ось, і що їм на постійній основі від нас потрібно, ось, ну, що вони ніяким варіантом так і нас в спокій, так би мовити, залишити не можуть. Ось, тому, власне, в цьому блоці, так, давайте я буду старатися догори дуже не піднімати, щоб вас бліки не били. Ось, бо наразі є можливість по освітленню, та, вроді би в картинка мене нормально видно. Так, ось, відповідності по освітленню, ну, маємо, але маємо зараз теж незакритий гештальт по підтримці каналу в плані, ну, більш такого професійного світла, та, тобто, щоб воно було, якби, ну, розсіювало, скажімо так, коли на мене світить, та, бо, ну, на жаль, без окулярів щось записувати, щоб у вас не були оці, от, знаєте, як то називається, світломузика, та, тобто, щоб у вас по окулярах, ну, це не відволікало. Для цього потрібне професійне світло в плані розсіяння. А зараз з цим трошечка біда. Тому працюємо наразі з тим, що маємо. Ось, тому, власне, з цим ми сьогодні спілкуємося. Так, всі ваші питання, коментарі, чи, ну, якісь там уточнення, які, можливо, будуть виникати, пишіть у чат, я залишу чат, власне кажучи, наприкінці ефіру, і пройдуся, власне кажучи, по найцікавіших питаннях, моментах, там, ну, все загалом, що ви будете протягом цього прямого ефіру реагувати.
Ось, якщо є щось, можливо, дуже термінове, використовуйте суперчат, як вже казав на початку, тобто канал, дістали можливість його активувати, такі повідомлення я, власне кажучи, бачу одразу, бо воно тут маякує, так далі, плюс воно виводить в прямий стрім, тобто в ефір, і це, власне кажучи, одразу видно. Так, давайте перед тим, як перейдемо, власне, до самої теми прямого ефіру, давайте я виведу петицію, як обіцяв. Так, давайте при вас. Я її, власне кажучи, відкрию. Бо, якщо чесно, я ще сьогодні туди не заходив, не дивився. Сьогодні вже майже весь день пройшов. І глянемо, яка кількість у нас підписантів, тобто яка кількість у нас вже, власне кажучи, вирішила цю петицію підтримати. Так, давайте я залогуюся, бо інакше мене не запустить. Так. Так, давайте я залогуюся. До речі, давайте не так. Щоб це збереглося, бачите, мені прийшла хороша ідея. Як я думаю, хороша ідея, Давайте я повернуся. Зараз, секундочку. Так, значить, дивіться, давайте зробимо інакше. Так, велика певна кількість глядачів з вас пише, що не кожен може десь розібратися, тобто де знайти цю петицію, як на неї перейти. Так, давайте я відкрию канал свій. Так. Ось, давайте я відкрию свій канал. Так, давайте знайду відео, де точно є посилання на цю петицію. Так, дай мені Бог пам'яті, під цим точно мало би бути. Ви теж це бачите? Так, давайте, щоб не було дублювання. Так. Так, зараз я знайду петицію, щоб я вам просто в реальному часі показав. Ні, а тут немає. Так, значить, тоді йдемо сюди. Під цим відео точно би мало бути. Поки я переходжу, далі хто буде приєднуватися, або, можливо, по запису буде дивитися, тобто, власне кажучи, щоб можна було собі подивитися, розібратися, як цю петицію підписати, ви пишіть, ставте плюсик в чат, хто вже підписав петицію. Ось, реагуйте, ставте плюсик в чат, або пишіть там підписав, підписала, щоб ми бачили, яка кількість людей, власне кажучи, підписали, або, можливо, зараз кину також посилання в чат, можливо, ви петицію протягом прямого ефіру, власне кажучи, додатково підпишете. Отже, я знайшов відео, де є, я зараз в чат продублюю посилання, так, давайте поставлю це на паузу, на такому потужному місці поставлю на паузу. Так, значить, дивіться, тут в закріпленому коментарі, тобто, коли ви потрапляєте на моє відео, тобто ви собі можете брати, дивитися, читати опис. Я тут в основному завжди розписую про що відео, тобто ви всі маєте коротесенький так само, якби так мовити, екскурс. Ось тут є стандартні джерела, варіанти для підтримки каналу. Тож, хто має можливість, 5, 10, 20 гривень, будь ласка, долучайтеся. Тобто це справді зараз потрібно, бо ті кошти не йдуть мені, там навіть не на каву, не на чай, на якісь такі, так би мовити, забаганки. Вони конкретно йдуть зараз на техніку, яку потрібно. На світло, ліпший, кращий мікрофон, на комп'ютер, з якого, власне кажучи, кожного дня монтується відео, з якого ми зараз з вами проводимо, оцей прямий ефір. Є велика реальна потреба, тобто сума там така немалесенька, тому, як то, знаєте, кажеться, з кожного там по долару, та й назбирається сума. Ось, так само є тайм-коди. Що таке тайм-коди? Якщо вам важко, складно, інколи там немає часу глянути повний етер, тобто повне відео, тут є описані і часові індикатори, якась тематика, тобто яка вас, наприклад, цікавить. Отут, допустимо, 11:40, ці тайм-коди приблизні. Скажу чесно, я їх не виставляю, бо це потрібно переглядати відео, тобто дуже багато роботи, якої я фізично не встигаю, тому ті тайм-коди, вони приблизні, але, тобто їх можна використовувати,
і так далі. Ви собі клікнули на якийсь момент, вас перенаправили, і ви, що там вас найбільше цікавить, ви це переглядаєте. Хоча завжди рекомендую дивитися відео повністю, бо інколи досить часто це видно по коментарях. Тобто людина взяла якийсь фрагмент, вона глянула там 30 секунд, хвилину, якийсь тригер почула і давай там, як то кажеться, розносити це по коментарях, якусь зраду, ще щось і так далі. Треба дивитися відео повністю, бо таким чином воно працює. Ось. Тут є соціальні мережі, ви собі можете перейти підписатися, є TikTok мій, до речі, станом на вчора, теж, як виявилося, в мене є вже поціновувачі, тобто мого контенту. Ось є вже TikTok, де загалом контент перерепощується, розміщується, тому просто підписуйтесь на мій офіційний TikTok, щоб цю офіційну інформацію отримувати. Є Instagram, є Patreon, тут можна так само як безкоштовно приєднатися, так і можна приєднатися з фінансовою підтримкою, тобто це собі за бажанням. Сюди на Patreon я буду завантажувати відео, які не будуть на YouTube, тобто це з мого другого каналу «Очима воїна». Я там порядка 200 відео до липня місяця сюди на Patreon завантажу, бо мені шкода своєї роботи. Є певні, скажімо так, ліміти, штрафні санкції, моменти від Ютубу, які я приймаю, але, скажімо так, спираючись на які, змушений другий канал почистити, бо, інакше просто мені прийдеться повністю цей канал закинути, закрити, бо, з нього, на жаль, ніякої продуктивності не буде. Відео YouTube не буде просувати, не буде поширювати і, тобто, через то розвиваємо зараз контури історії. Всі відео актуальні кожного дня виходять тут. Ось, підписуйтесь на канал Контури історії, якщо ви ще на нього не підписані. Є так само Facebook, теж можете підписатися, хто активний користувач, то загалом. І має бути Telegram. Є ще Telegram, це в шапці профілю, тут чомусь немає, не знаю чому, чогось тут немає. Так. Отже, і відповідності під кожним відео немає жодного відео, чи це шортс, коротесенькі відео, там на 30-40 секунд, чи це повний повноцінний етер відео. Тобто є завжди закріплений коментар, ви в нього можете одразу перейти, і тут є максимально важлива інформація, яку там потрібно. Отже, тут є петиція. Так, давайте я вам її закину в чат. Заодно гляну. Що там чат, чи ви щось пишете, не пишете, можливо, щось загалом пишете. Такс. Ух ти. Так, дякую модераторам, що дивитеся. Я думаю, у вас сьогодні вихідний. Дякую модераторам, бо бачу, що вже якийсь тут в нас російський, хороший русський забіг 300-й, а ще ліпше 200-й. Так, тут в чат я вам закидаю петицію, посилання на неї. Можете клікати, натискати і, власне кажучи, переходити, підписувати. Так, я з вами роблю те ж саме. Так, давайте я повертаюся до цього. Є, супер. Повертаюся і давайте натискаю на посилання на петицію. Так. Супер, ми на неї перейшли. Вам, є вона, тобто, щоб її підписати, у нас зараз всього лише 219 підписів, супер, є 219 людей, які зі мною однодумці, які мене почули, тобто, які її підписали. Для всіх тих, хто захоче також долучитися до підписання, хто буде переглядати цей прямий ефір в записі, або зараз буде його, власне кажучи, переглядати, ви клікаєте «Підписати петицію». Для того, щоб підписати, вам потрібно авторизуватися через Дію там, або, тобто є Дія підпис, є банк ID, або електронний підпис. Найпростіший варіант, який я постійно використовую, бо це буквально там 30 секунд, це є банк ID. Для цього ви маєте бути користувачем ось цих всіх банків тут перелічених, або Приватбанк, або Ощад, або Монобанк, Райфайзенбанк, або Абанк. Так, чомусь воно мені бігунок не дає прокрутити. Давайте так. Або Абанк, або Абанк. Тобто є у вас по факту варіант 1, 2, 3, 4, 5. Тобто у вас є 5 банків, через які це можна зробити. Я в відповідності це роблю через Монобанк, він мені найпростіший, найлегший. Тут зразу є QR-код вибиває, який ви там, чи в додатку, чи напряму наводите, ви скануєте QR-код, авторизовуєтеся, даєте підтвердження через Монобанк, і вас, відповідності, запускає, авторизовує власне кажучи, тобто, як його називається,
сайт Кабінету міністрів. І у вас тут в відповідності буде графа, ну, тобто, підписати, тобто підписати петицію. Я вже її підписав, тому в мене, якби, по факту петиція там підписана і так далі. Ось, тому долучайтеся, тут ви собі її зможете подивитися, почитати, чому це потрібно, чому це важливо. Ну, тобто тут собі, власне кажучи, з цим повністю зможете подивитися і ознайомитися. Так, якщо є по цьому якісь запитання, пишіть, задавайте. Ось, я радо в чаті вам на це, власне кажучи, відреагую, дам. Тобто дам відповідь на запитання, якщо щось, можливо, по цьому буде у вас виникати, є і так далі. Так, давайте загляну в чат і будемо рухатися. Будемо рухатись далі по інформації. Так, є. Окей. Окей, супер. Гаразд, тоді що? Тоді рухаємося далі. Готові зазирнути за лаштунки, так би мовити, останнього оцього розколу. Тобто після перегляду цього прямого ефіру обов'язково рекомендую повернутися до цього нового відео, що вийшло перед ефіром. Так само його спокійні, нормальні установці переглянути, послухати. Там відео на 27 хвилин часу, якщо не помиляюся. Ну, тобто ви собі його можете повністю переглянути, подивитися. Тоді розпочинаємо наш перший модуль – біологічний та антропологічний вирок. Уявіть собі 2005 рік. Мені важкувато буде уявити, бо я ж був зовсім дитиною кіндером, але більше, чим переконаний, тобто велика кількість з вас, це вже було там, не знаю, ви його дуже добре, гарно цей рік пам'ятаєте, це зараз на 2026-2021 рік тому. Росія на піку була своїх нафтових грошей, на відміну, як це є, на щастя, зараз вони не на піку, тоді вони, власне кажучи, ще були на піку своїх нафтових надходжень. Кремль готує ідеологічне підґрунтя для майбутньої експансії. Їм буквально терміново потрібне наукове підтвердження міфу про так звані вигадані три братні народи. Російська академія медичних наук, власне, саме медичних наук, отримує щедре державне фінансування на масштабний проєкт. Що ж, власне кажучи, це був за проєкт, для чого він взагалі був потрібен? Він отримує пафосну назву «Генофонд руського народу». Керівник проєкту, видатна, їхня дослідниця, це там Олена Балановська. Тут хочу таку маленьку ремарку з їхніми оцими пафосними назвами. Тобто, якщо ви зараз глянете в сучасних реаліях, в них абсолютно нічого не змінилося від там 100-річної давнини. Тобто в них все там якісь там, не знаю, Орешники, ще якась всяка їхня там Посейдони. Я зараз там за якісь їхню зброю, вона така найбільша їхня якби в плані пропаганди в сучасних реаліях. Ось тому їхній оцей пафос до пафосних назв, які по факту вони ніякої там дії не мають, такої, яку вони продають. Але це ще тягнеться з часів Холодної війни Радянського Союзу, тобто їм потрібно там показувати свої мускули, тобто ними постійно, так би мовити, демонструвати Америці, Європі, і, власне кажучи, всіх залякувати, щоб всі їх там сильно, так би мовити, візьмемо в лапки, боялися, і як не дивно, але, на жаль, ця пропаганда дуже і дуже сильно, власне кажучи, в них вона працює. Чому? Бо перед повномасштабним вторгненням, тобто нам вся Європа, вся Америка нам давали 3 дні, що Росія Україну захопить за тиждень, тобто вони реально справді вірили в те, що велика така Росія, тобто в них така друга армія світу, вони непереможні і так далі, і вони любу країну, кого захочуть, переможуть, захоплять і так далі. Як виявляються і показують українці, і близько того немає. Тобто поставте плюсик в чат, хто згідний, що та вся їхня, знаєте, мніма велич, тобто їхня та друга потуга армія світу, тобто воно, купи не тримається все ж таки. Тобто, звичайно, що в них є велика кількість ваньок, в них є великий запас озброєння ще із радянських часів, і зараз вони дістають, завдяки там нафті, газу, які українці розвідували і для них бурили. Тобто, звичайно, що тобто вони дістають зараз великі ще так само доходи, заробітки, з яких вони мають можливість продовжувати цю війну, але все ж таки, тобто це і близько так не є, як воно транслюється, оця їхня пропаганда.
Тому завдання для Єлени Балановської було яке, власне кажучи, спущене згори, було абсолютно чітким і безальтернативним: науково довести кровну спорідненість росіян, українців та білорусів. Ну, тобто, це було її, власне кажучи, завдання. Ну, тобто, це, власне, зробити. Так. Поки ви плюсики пишете, ставите в чат, я тут паралельно зроблю одну технічну штуку, бо так, хочеться пробувати мультистріми, щоб ви могли мене бачити на Ютубі, але в нас ще була певна категорія людей, яка могла мене бачити на Тіктоці. Тобто, все ж таки будемо старатися йти в ногу з часом, як показують реалії, це зараз потрібно, тому я паралельно спробую зробити з цим. Ось. Так, давайте я загляну в чат, буду все ж таки старатися періодично зазирати туди, дивитися, що там відбувається. Так, Андрій, добрий вечір. Вітаю вас. Дякую за плюсики, дякую за реакцію в чату. Леся, так само вас вітаю. Дякую за реакції. Так, всі, хто нові приєднуються, знаходьте чат, можете писати, коментувати, реагувати, підписуватись на канал. Контури історії, якщо ще не підписані. Ось, ну і ставте лайк, вподобайку цій прямій трансляції, щоб якомога більша кількість людей могла зараз приєднатися. Ну, тобто YouTube міг поширювати, власне кажучи, інформацію за стрім, ну і потім в записі теж якомога більша кількість людей могла, власне кажучи, цей прямий ефір побачити. Ось. Тому для Олени Балановської задача була знайти той самий, так би мовити, загальноруський корінь, який вони, ну, там, шукають вже, я не знаю, який період часу, тобто вони оцей спільний корінь якийсь вигаданий шукають, це ніяк, знаєте, як чорного кота в темній кімнаті шукають, не може ніяк знайти. З якого нібито ми всі, власне кажучи, виросли. Вчені їздили по всій буквально європейській частині Росії. Якщо брати карту сучасної Московії, ну, тобто їхня ця величезна територія, в них там порядка десь до 20% цієї всієї їхньої протяжності. Ось, власне кажучи, ну, тобто припадає на європейську частину, ну, десь в рази менше, тобто десь порядка до 20%. Ось, вони брали тисячі зразків ДНК по європейській частині Росії. Звичайно, що в них це, як бачите, було продумано, тобто вони чогось не їздили там в Владивостоці, вони не їздили там Північний Кавказ, ну, тобто вони десь не їздили в якусь там Республіку Комі, не знаю, в Дагестан, ще кудись, ну, тобто, звичайно, що вони тільки їздили в європейську частину. Хоча, знову ж таки, виникає питання, якщо, ну, в них це єдина там монолітна, ну, вони федерація, об'єднання, але все ж таки вони більше до унітарної форми правління, тобто в них один є диктатор, ну і тобто держава та їхня, вона більше така монолітна, єдина. І все ж таки, то чого не брати оці зразки ДНК, ну тобто якби це мало бути максимально чітко, точно, частину в європейській частині Росії, частину на півночі, центральна, південна, ну і, власне кажучи, східна, там, Сибір, за Уралом і так далі, так далі. Брали тільки європейську, бо вони потенційно, вчені все ж таки теж не дурні люди, ну, тобто вони ж потенційно розуміють, що хоча б якась приблизна оця... скажімо так, вигляд, що вони хоч якось могли би там порівнятися з нами, з українцями, з білорусами, це могло б бути досяжно тільки, ну, там, якщо брати ДНК, геном, власне, ну, тобто західної європейської частини Росії. Ось, вони аналізували гаплогрупи, складали складні генетичні карти, і от настає день, коли результати лягають на стіл керівництва їхньої академії наук. Так, всім привіт, хто приєднується з Тіктоку. Ставте плюсики, лайки, щось коментуйте. Це так само стосується вас, глядачів на Ютубі. Це то саме стосується. Там був шок, ті матеріали, які, власне кажучи, подали Академії наук. Абсолютний паралізуючий шок. Результати виявилися настільки буквально катастрофічними для їхньої цієї імперської ідеології, що їх одразу ж буквально намагалися засекретити. Це вже на хвилиночку 2005 рік був, тобто це не
Сталінський період терору, це там не Хрущов, не Брежнєв, не та їхня уявна гласність за Горбачова період перебудови, перестройки. Тобто це вже 2005 рік. І відповідності потенційно така інформація мала би, скажімо так, трошечки складніше приховуватися, але я більше чим переконаний, якщо взяти на якийсь загал, тобто навіть якщо виходити за якісь наукові осередки кола, тобто мало людей за цю інформацію, можливо, цікавились, десь в неї заглиблювалися і, власне кажучи, тобто в неї могли загалом якби цікавитися, а як на мене, воно дуже-дуже цікаво, бо це такі трошечки більш глибші, такі заглиблені, тобто це не суто мова, це не суто якийсь там побут, культура, за якими зараз далі будемо також спілкуватися, це, власне кажучи, зовнішній вигляд, де от ви берете нас, українця, красивого, там, карокого, темного, і відповідності якогось там бурята, їхнього того сучасного росіяна. Тобто тут, знаєте, як то кажеться, в цьому, знаєте, як в ребусі, знайди 10 відмінностей. Що не так, що тут в ідеалі все гарно, і тут треба знайти, власне кажучи, відмінність. То що ж, власне кажучи, побачили російські вчені? Генетичні карти, вони безжально показали правду, яку Москва приховувала століттями. Вони показали, що мешканці Центральної та Північної Росії, жителі Рязані, Вологди, Костроми, Мурома, за своїм ДНК-профілем, вони взагалі не є слов'янами. Тобто це от їхнє головне, яке має бути притязання, щоб вони, як та жуйка, 300 років вони липнуть до нас, українців, і до тих ж самих білорусів. Тобто вони мають бути хоч якось слов'янами, щоб вони могли до нас кудись, власне кажучи, приліпитися і хоч якось. Для свого населення це, звичайно, що вони пояснюють, це все так класно, круто, вони слов'яни, всю Європу вони захоплять, це вони пояснюють. А от, власне кажучи, білорусам, українцям і найголовніше Європі, Заходу, тобто це пояснити, то це можна, спираючись на такого роду дослідження, які, в них ніяким чином вони, не вдалися. Поставте плюсик в чат, якщо ви раді, що в них не вдалися. Бо я більше чим переконаний, що в них мало що може вдаватися. Але все ж таки спроби вони не залишають. Так. Зараз спробую вам вивести на екран. Давайте. Бо хто бачив відео, то він бачив, а хто не бачив, то я зараз спробую вивести. Так. Давайте ось тут зробимо. Так, друзі, секундочку. Щоб ви просто розуміли, за що я говорю конкретно, зараз я вам це продемонструю. Так. Ви поки в чаті можете написати запитання. Якщо є якісь питання, тобто щось, можливо, вас більше цікавить, щось, можливо, більш цікавіше, бо, якщо чесно, я ще трошечки під враженнями під монтування обробки цього відео, бо дуже багато справді цікавого, крутого, власне кажучи, контенту, матеріалу вдалося знайти, і, справді, інколи, знаєте, є такі якісь певні речі, за які ти не замислюєш, за які ти просто банально не задумуєшся, в повсякденному, звичайному, буденному житті, а інколи, заглиблюєшся в якусь тематику, і справді воно прям, знаєте, настільки конкретно стає зрозуміло і видно, що по факту навіть пояснювати нічого вже по великому рахунку дуже сильно не потрібно, бо воно справді одразу все буквально на зовнішній вигляд, оця вся генетика її видно. Так, друзі, секундочку вже зараз. Давайте, до речі, я вам покажу цю їхню науковицю, яка, власне кажучи, займалася цим дослідженням. Ворогів все ж таки треба знати в лице, тобто це все ж таки та людина, яка займається генетичними дослідженнями, тобто все ж таки, всім привіт, хто в Тіктоці приєднується, тобто підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, можна переходити на YouTube, вводити в YouTube контури історії, там, де прямий ефір, так само на YouTube додатково можете переходити, долучатися. Так, хватає цієї, як то кажеться, реклами. Але, власне кажучи, такого роду вчених все ж таки,
Потрібно знати, бо ну, вони так само дотичні. Буду сподіватися, що не до пропаганди, але все, що стосується Росії, ну, мені здається, що все буквально, що вони роблять, особливо, якщо на це витрачаються їхні кроваві нафтодолари, ну, тобто за державні кошти, то це 100% воно є дотичне до, власне кажучи, пропаганди. Так, я знайшов те, що я хотів вам продемонструвати, показати. Так, давайте я вам його розширю на повний екран. Так, і поставте мені, будь ласка, в чаті плюсик, або краще напишіть видно, одним словом, чи вам видно зображення. Зараз я вже його вивожу. Ось, щоб я розумів, бо в себе я відображаюся, а у вас має відображатися, власне кажучи, фото. Тому відреагуйте, будь ласка, чи видно. Ось, тут, власне, чітко видно відмінність, ну, тобто, оце типовий росіянин, ось середини там 18-го, початку 19-го століття, ну, тобто, зовнішній вигляд відповідності, який він є. Ну, тобто, як ми бачимо, людина максимально спрацьована, навіть, звичайно, що у нас в Україні теж люди працюють, ну, тобто, ну, важка і фізична робота, і там, десь, якщо це сільська місцевість, городи, так далі, так далі. Але все ж таки тут видно, що людина, вона перебувала в кріпацтві, тобто, що вона бувала в якихось певних повинностях, де, власне кажучи, ну, людина не встигала на якісь там банальні звичайні речі, ну, тобто, часу витрачати. Ось, і по ній, от, власне, та вся важкість долі, яка, ну, на тих теренах вона проживала, ну, тобто, зразу на людині видно це і відчувається. І давайте зразу вам, знаєте, як то кажеться, для порівняння одразу виведу українських дівчат. Так, зараз, секунду. Ой-ой-ой. Так. Ось, є. Супер. Супер. Так, друзі, перепрошую за ці моменти, ну, на жаль, поки по-інакшому буде важкувато, бо є дуже багато матеріалу, які хочеться показувати, транслювати, так, а це все якби в реальному часі, воно, власне кажучи, відбувається. Ось, і отут зразу можна побачити, подивитися, ну, тобто, на українських дівчат, які, власне, ну, тобто, це зразу є от кардинальна різниця, тобто, по-перше, зовнішній вигляд, вбрання. Тут, власне кажучи, видно прикраси, які дівчата в той період часу вони носили, ну, тобто, є відповідності намиста, тобто, різного роду, ну, тобто, є прикраси, ну, і одразу воно зрозуміло, що все ж таки люди, вони, ну, проживають своє життя не в рабстві якомусь, не в кріпації, як, ну, цей період часу було, власне кажучи, на Московії. Так, і давайте я ще одне вам виведу. Так, все. Так. Що я виводив? О, є, супер. Так. І давайте я вам тут також виведу. Так. Оце так само додатково чоловіче населення в Московії, також у цього періоду кріпацтва-рабства, які в них було, повинності, бо ну, воно в них було дуже довгий, власне кажучи, період часу. Ну, тобто тут також, власне, по типажу його якби видно. І так само додатково, зараз вам протранслюю. Так. Ну, і трошки сучасних, і трохи, так би мовити, ще з минулого. Так. Так, друзі, всім велика вдячність за донати. Ви бачимо, що деякі сповіщення плімкають. Інна, вам велика вдячність за донат на Монобанку. Вам, як завжди. Чесно, знаєте, як то, вам хочеться найбільше персонально, бо реально ви найстабільніший, найпостійніший донатор, вам реально велика вдячність, ось, бо дуже багато речей, на це, на жаль, потрібні кошти. Тобто наразі немає якихось грантодавців, немає якихось меценатів, які б там допомагали фінансовій підтримці каналу. Тобто це робиться суто на ентузіазмі мене, моєї молодої невеликої команди. Ось, тому, власне кажучи, тут за це дуже вам реально велика вдячність. Всі, хто має можливість, бажання, давайте тако, ось тут у вас QR-код, це є Приватбанк, ось тут це є
монобанка, ну, тобто 5, 10, 20, там, 30 гривень, будь ласка, ну, тобто ви можете долучатися до фінансової підтримки каналу і таким чином ставати співавтором кожного відео, кожного прямого ефіру, який, власне кажучи, тут ну, тобто, проводиться, ось, і таким чином, ну, тобто, ставати співавторами сучасної новітньої української історії, яка робиться от на цьому каналі контури, власне кажучи, історії. Можна ставати спонсором на Ютубі через Ютуб, всього лише 30 гривень на місяць. Доступ до всіх відео, які там є, там, ну, тобто, вже зараз бібліотека наповнюється тих відео, які можна, власне, ну, тільки для спонсорів, та, тобто, переглянути. Ось доступ до вибору тем, тематик, які, ну, етери хочуть бачити, та, ну, тобто, реально там дуже багато є плюшок, бонусів. Назбираємо трошечки більшу кількість спонсорів, будуть і стріми, ну, персоналізовано для спонсорів каналу і так далі. Ну, тобто, є дуже багато ідей, напрацювань. На це, власне кажучи, потрібна ваша підтримка і суто мій час. Так, всім, хто приєднується на ефір TikTok, всім привіт, ставте лайки, вподобайки прямій трансляції, підписуйтесь на канал і переходьте на YouTube контури історії, тут можна глянути прямий ефір. Так, вивожу вам сучасні, ну, тобто тут є різні періоди, та, але тут, зокрема, от є, ну, тобто, антрофаг, власне кажучи, українців, тут є дунайський тип. Якщо ви глянете з самого верху, та, ну, тобто дунайський тип, це зображення я беру зараз з того етеру, який 2 години назад вийшов на каналі, тобто ви це потім в записі додатково можна буде це, власне кажучи, так само переглянути. Ось. Ось. Так. Тому відповідність є генетична відстань між типовим росіянином і, ну, так би мовити, так званого їхнього того золотого кільця, та, тобто, ну, це теж, самі розумієте, така пафосна назва, ну, тобто, ну, є як є. Та типовим українцем виявилася настільки величезною, що буквально в закритих звітах констатували страшну для Кремля річ. Ми різні біологічні популяції. Оце головний момент, та, який, власне кажучи, потрібно, ну, тобто, зафіксувати, що ми є різні біологічні популяції. Тобто ми на рівні ДНК, на рівні геному, суто на от, точки зору по молекулах та по атомах, ми з ними от, просто кардинально різні світи, і близько ми з ними ніколи не були поруч зовсім. Звертаю вашу увагу, ми не просто різні нації, розділені якимось там кордоном, та? Ну, тобто, на жаль, спільне. Ми буквально різні світи. Українці генетично – це 100% європейці. Наші ДНК-маркери демонструють найближчу спорідненість із чехами, словаками та жителями Південної Польщі. Ну, чому саме Південної Польщі, бо вони до нас найбільш ближчі, та, ну, тобто наші терени етнічні є в складі Польщі, ну і так далі, тобто воно історично, ну і загалом в плані розвитку воно так, власне кажучи, склалося. А от так зване російське Залісся – це кровна спорідненість із територіями Уралу та Поволжя. Це генетика, яку неможливо підробити буквально жодним указом царя чи переписуванням якогось там чергового підручника. Ну, тобто, скільки підручників ти не видавай, та, тобто, скільки ти їхню цю історію не причесуй, так би мовити, ну, тобто, власне кажучи, вся правда, вона залишається просто на поверхності. Так. Так, давайте я гляну трошечки чат в Ютубі. Ви бачите, трохи появилось якихось повідомлень. Давайте я його перегляну. Так. Так, переглянула перед етером ваші відео. Дуже цікаве та інформативне. Всім рекомендую. Та, дякую за відгук. Та, обов'язково після цього прямого ефіру перегляньте повне відео на каналі, обов'язково перегляньте. Особливо здивував факт про те, як у Московії в час кріпацтва людину могли просто обміняти на породисту собаку, відриваючи людину від родини. Так. Ну, тобто, це такий, як на мене, найемоційніший факт, та, який, ну, скажімо так, я би сказав, мене найбільше десь, ну, не то, що здивував, ну, тобто, для мене це ж не новина, власне кажучи, що в них було кріпацтво, та, що, власне кажучи, ну,
на жаль, як це є, тобто росіянина, цього їхнього звичайного простого холопа, не знаю, цар їхній той батюшка, тобто якийсь боярин, він міг обміняти на що хочеш. І насправді, якщо абстрагуватися і такий, знаєте, нотку гуманності включити, що це все рівно, тобто є ж хтось серед них там люди, і оці сучасні росіяни, яких ми маємо, тобто це ж так само наслідок всіх тих їхніх предків за всі оці століття, що в них було кріпацтво, що в них було по факту рабство, тобто воно все, скажімо так, має свої наслідки в цьому сьогоднішньому, власне кажучи, реаліях. Уви, але маємо, що маємо. Тому маємо, що маємо. Так, Наталія Бурбачова, добрий вечір. Добрий вечір. Пишіть, Наталія, звідки ви дивитеся. Мені просто цікаво географію, звідки ви мене дивитеся, тому цікаво. Так, вітання Запоріжжя. Запоріжжя, тримайтеся. Тримайтеся. Андрій. Так. Андрій, до речі, теж пишіть, звідки ви дивитесь, теж мені цікаво просто знати, побачити географію, де, власне кажучи, ви мене дивитеся. Тобто, мені цікава загалом географія. Так. Супер. Супер. О, є, в мене хоча б є якась аналітика. Так, в мене хоча б є якась аналітика. Гаразд, давайте рухаємося з вами далі. Ось, але знаєте, все ж таки генетика – це наука така мікроскопічна, тобто це вже дуже так, треба в неї заглиблюватися, комусь це має подобатися, цікавити, власне кажучи, щоб з нею взаємодіяти. Можна сказати, це просто якісь там певні гаплогрупи, хто їх там не бачив загалом, це можна якісь факти, скажімо так, підтасувати, сфабрикувати, і як вигідно, так і, власне кажучи, подати, бо все ж таки не кожна пересічна людина, та, тобто вона фахова в генетиці, і вона зможе, так би мовити, зрозуміти, що там є якийсь певний підступ, ось, що, можливо, факти якісь підтасовані, тобто не кожен є генетиком, якщо максимально просто сказати. Тому зараз ми, так би мовити, візьмемо в лапки, відкладемо мікроскопи і подивимося на те, що можна буквально потримати в руках, так би мовити, на кістки та на антропологію, тобто загалом. І тут ми стикаємося з ім'ям геніального українського вченого Федора Вовка. Якщо чесно, я вперше за цю людину дізнався тоді, коли готував етер, тобто готував відео на своєму, власне кажучи, каналі. Ось, тобто, зокрема, це сьогодні, і в мене є десь ще минуле відео, де, власне кажучи, власне, так само за генетику, за геном, і там, тобто, воно присвячено, так само згадується, власне, тобто, наш український вчений Вовк. Так, давайте я його зараз вам виведу на екран. Можливо, я тут зможу виводити. Так, зараз, секунду. Може, щоб я не щезав вам, я вам тут просто зображення. Я думаю, що воно би зараз мало вийти, получитися. Так, секунду. Так. Де у нас є Федір. Так, секунду. О, є, супер. Давайте я його молодшого покажу. Я думаю, що людина всі, як то кажеться, свої тобто всі свої роки красиво. Ось, має вам бути видно. Так, має вам бути видно тут. Супер. Слухайте, бачите, я ще одне ноу-хау для прямого цього ефіру. Я постійно в кадрі, я не буду щезати, я вам буду додатково зображення прямо тут виводити. Бачите? Бачите, як супер. Отже, відповідності, я думаю, що десь в близькій, можливо, перспективі зроблю конкретний прямий не прямий, а просто загалом етер-відео про відповідність цього вченого, бо, направду, зокрема, якщо брати за сьогоднішній наш прямий оцей ефір, тобто людині повністю треба віддати належне, бо
вся ця інформація, це завдяки, власне кажучи, його праці. Ось, тому вам варто запам'ятати це ім'я, знаєте, щоб, так би мовити, можливо, десь будете в якихось дискусіях інколи, десь за кордоном, та, з кимось взаємодіяти, з якимось поляком, німцем, не знаю, французом, з кимось небудь і так далі, ви будете підкованою фаховою людиною і, власне кажучи, зможете це ім'я використовувати як якийсь контраргумент, щоб європейці вони могли більше цікавитися, власне кажучи, нами, нашою культурою, ну, тобто нашими загалом видатними вченими. В Радянському Союзі праці Володимира Вовка перебували під буквально найсуворішою забороною. Чому? За спробу спиратися на його дослідження в своїх наукових роботах можна було втратити не лише кар'єру, а й, власне кажучи, свободу. Тобто до вас могло прийти НКВС, ну, тобто вас могли відправити там на Сибір, ну, і валити цей, ну і, власне кажучи, загалом все. Тому, звичайно, що люди в Радянському Союзі, вони були змушені в тій, як кажеться, мильній бульбашці, які перебувати, ну, тобто, змушені були, власне кажучи, підкорятися цій системі. Чому ж, власне, Москва так сильно боялася цього антрополога? Тому що, власне, Федір Вовк провів тисячі, вдумайтеся, вимірювань черепів та пропорцій тіла та, власне кажучи, через обличчя і видав свій вердикт. Він довів, що українці – це яскраво виражений динарський антропологічний тип. Що це означає максимально простою, зрозумілою людською мовою, щоб там без термінів і так далі. Ми, як нація, маємо високий зріст, ну, тобто високий зріст – це там вище 160 сантиметрів. Ось, ну, тобто, в мене, наприклад, там середньостатистичний європейський зріст образно, та? Ну, тобто, як мінімум по Україні точно там середньостатистичний. Я не є ні дуже високий, ну, ні дуже там низесенький. Ось. Переважно темне волосся, та? І специфічну будову черепа. Чим, власне кажучи, ну, якби будова черепа, вона є специфічна, так звану, якщо її називати брахікефалією, ну, тобто такий науковий термін, або простіше круглоголовість. Ну, тобто, якщо ви берете от, обличчя, та, тобто воно в основному, ну, воно пропорційне, воно таку більше якби округлість має. Я можу бути трошки поганим типом в плані, ну, цієї наглядності, та, ну, але видно, що голоду на Україні нема зараз, так, як теж росіяни люблять це, ну, розганяти, та, і так далі. Тому це тип європейців, який тисячоліттями формувався в умовах нашого лісостепу. А тепер беремо праці антропологів і дивимося на мешканців так званого Золотого кільця Росії, який я вже, власне кажучи, пару хвилин назад показував. Там панує абсолютно інший тип доліхокефалія. Ну, тобто це трошки протилежний. Давайте я вам зараз виведу це додатково також на екран. Так, всім привіт, хто в Тіктоці доєднується. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки прямому ефірові. Можете підписуватись на канал, не можете, треба підписуватися на канал. Можете переходити на YouTube, контури історії, дивитися на YouTube цей прямий ефір. Так, а вам, друзі, на YouTube зараз вивожу зображення, щоб ви розуміли, власне кажучи, за що я говорю в плані будови черепа, в плані будови голови. Отут, от ліва, так, перепрошую, бо я собі вивів, а вам, власне кажучи, не вивів. Ось, оце зображення, давайте це я приберу. Так, ось. Так, Федіра Вовка я приберу, а от, власне, це зображення, яке ви зараз все бачите на екрані, тобто ви, якщо глянути в профіль, тобто права частина, ну, загалом, наче обличчя, воно візуально дуже сильно, якби, нічим не відрізняється, непомітно, от, якщо взяти мене і взяти, от, наприклад, цього, ну, там, московита, ну, тобто, в принципі, дивишся в лице, все нормально. Но ви повертаєте в голову чи туди, чи сюди, ну, тобто, в мене череп, він є, якби, ну,
пропорційний до голові, грубо кажучи, загалом. Та? Якщо дивитися ось тут на ліву половину цього зображення, ну, тобто видно таку випуклість, та? Тобто якби вигинається ця будова голови, ну і загалом якби самого черепа. Так само додатково зараз вам покажу, як це якби було видно і можна було прогладіти, власне кажучи, в діток, в дітей, бо це, власне кажучи, йде з самого раннього періоду, та? Ну, тобто це не є там, знаєте, що щось, якась, можливо, деформації, щось десь набуто з часом, з роками, ну, тобто це з самого раннього дитинства, воно, власне кажучи, так і є. Ось, також, щоб ви для порівняння собі мали, продемонструю вам, як виглядали наші пращури на Русі, яка, власне, тобто вигляд, форма загалом і голови, і всього була, тобто в цей період Русі. Якщо брати, це там 1000 років назад, тобто зараз 2026 рік, ось, тобто 1000 років назад, це там 1026 рік, тобто це період Ярослава Мудрого, і як, власне кажучи, виглядали наші тобто предки на нашій Русі. Знизу екрану, тобто ось тут це є якби тип московита росіянина сучасного, ну і власне кажучи, тобто це в дитячому вигляді, тобто тут чітко видно, як власне кажучи, ось тут форма голови, тобто є, і власне кажучи, ось тут, яким чином воно також є. Ось, давайте я так синхронізуюся. Ось тут у вас, відповідності, це зображення наших, предків, власне кажучи, в період Русі, тобто українців. Додатково зараз так само вам виведу ще додатково населення Русі, тобто мається на увазі наших теренів Київщини, Чернігівщини, Переяслава, тобто на території України. Це там не там Суздальські, ці Володимирські, ці їхні землі і так далі, тобто це їхнє Залісся, їхні ті болота, тобто можна на їхніх зараз варіанти, власне кажучи, дивитися. Так, всім привіт, хто приєднується в Тіктоці, підписуйтесь на канал, переходьте на YouTube канал Контури Історії, тут більше інтерактиву, тут більше можна переглядати прямий ефір. Так, зараз секундочку, бо не можу зразу сходу знайти. Так, друзі на Ютубі, хто має питання, уточнення, реакції, коментуйте, пишіть в чаті. Таким чином Ютуб краще поширює пряму трансляцію. Якщо ще не підписані на канал, підписуйтесь, долучайтеся до спонсорки, підтримки каналу. Це можна донатами на Монобанку, на Приват зробити, або стати там спонсором від 30 гривень на Ютубі. Так. Бачите, аж в самому кінці знайшов я. Так, вже, друзі, вам вивожу. Секундочку. Так, вже вам виводжу. Ось. Як бачимо, оця права частина, ось ця частина, власне кажучи, тобто це також мешканці, жителі Русі. Ось, власне кажучи, тобто для порівняння це собі можна повністю подивитися і переглянути. Так, давайте я мешканців Русі вам залишу, ось, щоб можна було подивитися, а ми з вами працюємо, рухаємося далі. Так, то отже, що таке доліхокефалія, перепрошую. Це вузькі витягнуті черепи, тобто низький зріст, специфічна будова вилиць і, власне кажучи, надбрівних дуг. Тобто вони в цьому є найбільша відмінність з нашим, власне кажучи, європейським типом, якщо ми говоримо конкретно за українців.
Ось, і антропологічно вони виявилися повністю ідентичними до фіно-угорських народів півночі. І тут ми, власне, підходимо до того факту, від якого в радянських ідеологів у 1960-х роках просто холонула кров в жилах. Ну, тобто вони собі ніяким чином себе і близько не могли, скажімо так, ідентифікувати, прирівнювати до фіно-угорських народів півночі. Чому вони це не хотіли, не могли робити? Бо, власне кажучи, я вам зараз так само продемонструю, як їхні предки, от фіно-угорські племена, різні народності виглядали. Ну, тобто ви собі зможете порівняти, зокрема, з нашим населенням на Україні, коли ще раніше на Русі. Так, та то воно так, бо то я чат просто цей вас читаю на Ютубі. Так, та то воно так, бо то ми колись єдин вуйко зі Самбора повідали, що то вони так жили, потім їх обікрали, а потім ще московити, бо не можу вживати як хочеться, на них напали. Так, щось я не до кінця думку зрозумів, але на Самбір напали московити, чи загалом на Україну напали. Матік трохи якось розширте свою думку, бо я просто не до кінця її зрозумів, за що ви саме маєте на увазі. Але дякую, що коментуєте, тобто долучайтеся до коментування в чаті, ставте вподобайку прямому ефірові, якщо ви ще не поставили вподобайку, то обов'язково це зробіть, що таким чином краще буде загалом поширення. Так, а я вам зараз виведу на екрані, власне кажучи, фіно-угорські етноси і племена, щоб ви собі також наглядно могли побачити, власне кажучи, який вигляд вони мали і носили. Так, це у нас що таке? Ні, це не це. Так. Так, давайте перше, що знайшов. Так, це точно варто уваги, щоб зрозуміти для порівняння. От зараз будемо порівнювати, так. Ось, оце є типовий московит. Вже по факту росіяни, бо з 1721 року вони ж себе класифікували вже як Російська імперія, тому 1721 рік, 1720, давайте нехай візьмемо, тобто це в нас початок 18 століття. Ось, тому це явно цей період 18-19 століття, оце у вас ліве фото, ось це, ось. Це, власне кажучи, період Русі, це, власне кажучи, росіяни. Тобто, яка це знайдіть пару відмінностей. Ось, хоча, якщо брати праве зображення, то це, власне кажучи, період Русі, тобто це там 10-11 століття, а це вже, власне кажучи, 18-19 століття, тобто період кріпацтва, рабства в них на Росії, і відповідно, самі бачите, які це наслідки мало для їхнього, власне кажучи, тогочасного населення. Так, і тепер, як я вам обіцяв, давайте я вам буду виводити, оце дуже теж так само важливе зображення. Давайте я вам тут його закріплю, залишу. Ось. Тобто це сучасні зараз, власне кажучи, ті, хто населяють сучасні їхні болота. Так, всім в тіктоці, хто приєднується, всім привіт. Всім привіт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки цьому прямому ефірові. Ось, переходьте на YouTube, контури історії, можете там переглядати прямий ефір. Так. Так, а я вам зараз буду демонструвати. Так, є, супер. Ось. Це є відповідності представники Муроми, тобто в них там основні етнічності Мурома, Ерзя, і
Пішло-поїхало. Дуже багато етнічних нацменшин, ну, тобто національностей, де, власне кажучи, вони ну, тобто, з чого от їхня, оці росіяни, вони, власне кажучи, і складаються. Все, переважна більшість, тобто це є монголоїди, ну, тобто вони дуже довгий період часу були в Ординській залежності від Золотої Орди, тобто дуже довгий період, тобто це пару століть, і, власне кажучи, ну, тобто, звичайно, що було змішування національності та етносів, і от, власне, їхній оцей геном, їхнє ось це ДНК, воно змішувалося з, власне кажучи, всіма цими етносами, національностями, і зараз, ну, так би мовити, дуже малий відсоток оцих там Мурома, так далі, їх позалишалося, ну, тобто, як же ж це працює? Наприклад, батько Мурома, мама Мурома, там в них народилася дитина, поки вона не пішла в школу, поки вона не дивилася телебачення, ну, тобто, вона себе там ідентифікувала, відносила до національності своїх батьків. Тільки вона пішла там, не знаю, в садик, ну, в садик ще не так, в школу, особливо в університет, десь на роботу, там росіянин, там московит, вона автоматично стає московитом. Її діти вже московити, ну і по факту все. Починаючи вже з внуків, ніхто й не згадає, що вони були такий там народ колись там у Рома, ну, тобто своєї мови оцієї вони ж ніхто не знає. З ніяких звичаїв, ні нічого, ну і таким чином, ну, тобто, воно перемішується, змішується, і в них отова штучна, оця от їхня та вигадана нація, росіяни, вона таким чином і робилася, і збиралася, ну, тобто, по факту. Ось, тому тут глобально воно загалом з цим якби нічого дуже кардинально з цим не змінюється. Так, так. Андрій, вітаю вас, Андрій. Добрий вечір. Дякую, що доєднуєтеся. Пишіть питання, ставте реакції, коментуйте. Про ядерну зброю. Я вже просто, Андрій, далі трошки побачив. Окей. Трошки не до кінця тематика нашого ефіру, але пару хвилин зачекайте, я закінчу цей блок і обіцяю, що за ядерну зброю я згадаю, ну, тобто я цю тематику зачіплю. Кому теж цікаво послухати за ядерну зброю, бо це відео, яке вийшло вчора на каналі, якщо не помиляюся. Вчора чи позавчора? Ні, позавчора. Позавчора, то я теж зачіплю. Кому цікаво, то ставте плюсик в чат. Так само вітаю, не то, що вітаю і дякую на рівні літописець за фінансову підтримку нового спонсора. Відео вишивка. Дякую вам. Дякую, що долучаєтеся до спонсорства каналу, бо справді це зараз важливо, бо зараз збираємо кошти на техніку, для монтування, для більш якісних і прямих ефірів, і відео, тому велика вдячність, що підтримуєте і, власне кажучи, долучаєтесь, тому велика вам вдячність. До речі, завтра виходить в першій половині дня нове відео для спонсорів каналу. Отже, зокрема, ви зможете побачити відео, тобто там вже є відео, які сьогодні ввечері можна переглянути. Завтра буде новий випуск, то, власне кажучи, зможете це одразу і переглянути. Так, давайте це я зроблю чуть менше. Так, це я посуну сюди. Ось, так, щоб воно мене не закривало. Так, і тут ми підходимо до того, власне кажучи, факту, що, от уявіть собі, на один момент, розпал Холодної війни, Радянський Союз запускає ракети в космос. Ну, тобто, кого вони першого? Вони першого запустили Гагаріна в 1961 році, якщо не помиляюся. 61-му чи 59-му? Вроді би, якщо не помиляюся, 1961 рік. Так, давайте я навіть за цей гляну. Так, Гагарін в космосі. Давайте так і напишемо. В космосі. Або прям всі роки є. Ні, 1961. 12 квітня 1961 року. Слухайте, у нас цей рік 12 квітня була Пасха в Україні, а вони його в космос відправляли. Ось уявіть, якби Гагаріна відправили в космос з нашою ковбаскою, з нашою Паскою, і він би, я думаю, що попробував би нашу ковбаску, нею би вдавився і би не вернувся, там би і лишився в космосі. Так, бачите, 12 квітня 1961 року. Так, в відповідності, запускає ракети в космос, будує свій той вигаданий комунізм, який вони так і не збудували.
і ніяка країна в світі такий ніякий комунізм то й не збудувала, та, бо це був чистого роду популізм, де люди вони таким отак хочуть жити, мало що робити, та жити в стабільності, держава подбала, все дала, все дала, все дала, все так класно, круто, а тобі нічого не треба робити, по факту в житті не треба ні напрягатися, ні так далі. Тобто це ж було зіграно на таких речах, які будуть зачіпати в будь-якому варіанті кожного. Тобто я більше чим переконаний, кожен би хотів жити в реальному комунізмі, де, не знаю, все безкоштовно, або ви маєте стільки грошей, що ви реально можете абсолютно все, що ви хочете купити. Тобто вам дають квартиру, вам дають машину, вам дають путівки, подорожі, тобто все дуже класно, круто і так далі. Але чогось в Радянському Союзі цього всього не було. От, власне, на ядерну зброю вони гроші мали, а забезпечувати населення звичайними такими пересічними, так би мовити, засобами для базового існування. Тобто 120 рублів – це все, чим звичайний радянський мешканець в СРСР міг радуватися, на жаль. Тому я не жив в цій країні, на щастя, але, як на мене, це дуже добре, що ця країна розвалилася і її вже більше немає. Є недобитки, тобто Росія – це недорозвалившися СРСР, в них є лідери, тобто в них ж дуже велика оця комуністична теж є гвардія, яка вона себе спить і бачить, щоб Радянський Союз відновити, бо вони були жовтенятками, піонерами, комсомол вони йшли в той період. Була молодість, сили, здоров'я, і все так класно, круто було. То, звичайно, що вони за цим, так би мовити, мріють, щоб це відновити. Але сучасна незалежна Україна 100% показала, що ніколи вже більше ніякого Радянського Союзу не буде. Ось тому підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, підтримуйте наших хлопців, Збройні сили, щоб ніколи більше цього кошмару Україна не переживала ні сучасної війни, ні Радянського Союзу, більше ніколи, власне кажучи, цього не можна було пережити. Так, Скіф, розкажіть про розстрільні НКВД-тройки. Гарна тема. Спочатку зараз перейду до ядерної зброї Андрієві. Його, як то кажеться, квоту Андрія заповню про ядерну зброю, бо це досить цікава тема, і вона максимально сьогоднішньою перегукується, як я думаю, направду, тоді, власне кажучи, перейду до НКВД і, власне, цієї теми розстрільних тройок. Супер. В кого є ще які побажання, в кого є ще які запитання, тематики, пишіть в чат, задавайте, все розкриємо. Я тільки радий, як то кажуть, якщо є запит, ось щось більше цікаве, то я на це більше, власне кажучи, зверну уваги. Так, але давайте закрию все ж таки блок з, власне кажучи, Федором Вовком. Тому Радянський Союз, власне кажучи, відправляє Гагаріна в космос. Так, секунду, бо мені тут дещо технічно вибиває. Так, давайте ще закінчу тоді за цим, і вже тоді повністю перейдемо до всього решти. Так. Так, зараз, друзі, секунду. Перепрошую, бо трошки тут технічні моменти, які зараз мушу вирішити. Так. Так, ви поки пишіть свої питання в чаті, я просто дещо тут довирішу, щоб, власне кажучи, нам це не перебило. Так, окей, добре. Отже, відповідно, як можете тут бачити на екрані, тобто я вже ці зараз фото позабираю.
Ось, щоб вони, як то кажеться, не відволікали від основного масиву. Ну, тобто, власне кажучи, оцей генетичний фонд, блок, ну, тобто він, найпершу чергу, власне кажучи, воно на цьому видно відмінність, як ми, от, власне кажучи, ми, та, тобто українці, і, от, власне кажучи, з ними, з росіянами, ми маємо цю максимальну відмінність від цього залісся, яке, власне кажучи, було. Так, і давайте, мабуть, що, ну, зараз трошечки так відмотаємо час на 1000 років назад, ну, тобто 9, 10, 11 століття, ми з вами, власне кажучи, беремо таку археологічну експедицію, певно, і починаємо розкопувати поселення на території сучасної України. На Київщині, Чернігівщині, Переяславщині, Волині, що ми, власне кажучи, там можемо побачити. Що ми, власне кажучи, там можемо побачити, я вам зараз протранслюю на екрані. Ось, бо, ну, це так, хтось вузько, хто цим більше цікавиться, але, зокрема, в Києві були, ну, як це стандартно зараз в звичному режимі, тобто проводилися якісь ремонтні роботи, рилися там котловани, мінялися, ну, комунікації, дорога, і таким певним чином вдалося виявити залишки поселення часів Русі, зокрема, відповідності в Києві. Там зараз є організований музей на цій території, тобто це, зокрема, небайдужими людьми робиться, здійснюється. І ось тут ви можете бачити певні, власне кажучи, ну, фото, фіксації. Зараз я вам покажу так само археологів, дослідників, які, власне кажучи, цим займаються. І це ви собі додатково зможна, власне кажучи, продивитися і, власне кажучи, це переглянути. Так, зараз я, секундочку, знайду, в мене ще одне є точно фото, яке ви, власне кажучи, буде дуже гарно, цікаво, наглядно переглянути. До речі, в кого питання писали за ці розстрільні списки НКВД, напишіть, за кого ви саме конкретно хочете, чи вас загалом цікавить, чи, можливо, у вас якісь є постаті персоналі, які найбільше в них цікавить, бо, ну, все ж таки є загальне таке якесь певне, а є, ну, є такі, ну, там, допустимо, як, не знаю, Василь Стус, і дуже багато є наших митців і так далі, які, власне кажучи, цікавлять більше. Ось, отут якраз, власне, є, ну, ці матеріали, які в мене зараз просто є під рукою, де, власне кажучи, от ці розкопки, це от максимально, це от за період, за час війни, якщо не помиляюся, відбулося, сталося, ну, тобто це, зокрема, зачепило Київ, ну, тобто, грубо кажучи, беремо там Київщину, але, зокрема, додатково там і Чернігівщина, Переяславщина, Волинь, і що ми, власне кажучи, там бачимо, певні сліди, залишки оцих поселень, ми можемо зараз з вами бачити, зокрема, наприклад, на екрані, ось, і хто там мешкає в Києві, чи хто відвідує, ну, тобто, ви цей музей, де, от, власне, ці розкопки були, ну, тобто, ви можете це все наглядно поїхати, подивитися і так далі. Тому ми бачимо класичну культуру осілих хліборобів, хати наших предків, ось, так, хати наших предків, ну, тобто, вони стояли, власне кажучи, на поверхні землі, вони мали вікна, ну, тобто, вони були над землею, це відмінність на противагу росіян, які вони свої ізби, вони трошки заглиблювали, якби, в землю, ось через які, власне кажучи, всередину до наших предків українців проникало, власне, сонячне світло, ну, тобто, сучасній людині мені, наприклад, ну, важко би було уявити, як би можна було жити в якомусь мороці, щоби там навіть сонячні якісь промінчики, сонячне світло, наприклад, в хату не потрапляло, ну, але, як бачимо, предки Залісся, сучасних, ну, московитів, власне кажучи, вони так і, на жаль, ну, з точки зору гуманності жили. Але найголовніше, серце цієї хати – це була піч. Думаю, нікого не здивую, що для українців в сільській місцевості 18-19 століття, та і зараз, мені здається, в сучасних зимах, яка у нас була зима та мінус 20 в цьому, ну, от, власне кажучи, році, то я би сам особисто навіть від печі не відмовився, бо, ну, ти собі регулюєш повноцінно і так далі. Тобто піч в хаті для, ну, наших предків українців, це була, можливо, навіть чуть ли не одна із сакральніших речей, ну, тобто, бо там можна було і їсти приготувати, і
потеплити хату повноцінно, тобто свій дім. Так само, власне кажучи, на печі за рахунок того, що вона була нагріта вночі, наші відповідні предки, вони могли на ній, тобто ніч, власне кажучи, в сні проводити. Тобто це дуже багато різних одразу побутових таких речей, воно, власне кажучи, закривало для наших відповідності пращурів, предків. А ось, зокрема, приведу вам варіант, як це було в московитів на території Залісся. От вони робили такі відповідності заглибини. Ось так. І зараз вам ще додатково продемонструю, зокрема, як це як повністю виглядала їхня, так би мовити, ізьба, так воно в них називалося. Тобто воно якісь, як, я не знаю, як на курятник десь інколи могло виходити, виглядати, бо вона самоформа, тобто вони досить часто там могли жити, мешкати з худобою, тобто додатково в плані, самі розумієте, санітарія, тобто воно дуже і дуже сильно хотілося б максимально кращого мати, тобто що ж, населення, яке, власне, в такому варіанті мешкало, проживало, тобто гігієна, якась культура до гігієни, це все, тобто воно, власне кажучи, теж свої певні такі сліди, воно, власне кажучи, залишало. Якщо ми беремо таку, довшу цю історичну перспективу. І ось тут я вам залишу для порівняння. Це, власне кажучи, ліва, отут, давайте так, ось тут, тобто ліва частина – це є наша українська хата, а права, тобто це є територія Залісся, територія сучасної Московії. Тобто ви собі можете це, як то кажеться, наглядно подивитися, порівняти. В нас це гарна побілка зовнішня, тобто в нас віконні рами, вони теж оздоблені, тобто у нас дуже багато орнаментів, не тільки це на вишиванках було, це дуже гарно виглядало, відображалося на українській хаті, де так само в нас українці, вони були дуже господарськими людьми, дуже хазяйновитими, тобто в них же ж теж не лише будинок, тобто був прибраний повністю, але ще й додатково, власне кажучи, вся прибудинкова, тобто територія двір, він так само був доглянутий, це стосувалося і стайень, і худоби, тобто загалом сама інакша культура була до гігієни, до побуту, до цього ведення, тобто ми навіть на таких інколи пересічних банальних речах ми дуже кардинально відрізнялися вже тоді від тобто, території Московії, не то, що говорити зараз. Тобто ми вже тоді, кінець 18-го, початок 19 століття, ми дуже сильно кардинально відрізнялися від, власне кажучи, росіян. Так, давайте повертаюся в чат. Так, дуже велика вам вдячність, відеовишивка за донат супер-чату. Дуже вам велика вдячність на розвиток каналу. Дуже реально справді дякую. Хто має можливість, вам реально дуже велика вдячність. Повірте, ці кошти не йдуть, вода і то, слава Богу, безкоштовна, тобто вони не йдуть на якісь там такі пересічні речі, тобто вони йдуть на техніку. Зараз потрібно світло, щоб ви в мене на окулярах не бачили, як то кажеться, світло-музику, бо, на жаль, було в мене таких 2, вроді, чи 3 рекомендації за весь час, проводити без окулярів, але повірте, на жаль, зір такий, що без окулярів екран не факт, що я би щось нормально міг бачити провадити, тому це, на жаль, не варіант. Тому зараз є потреба, власне кажучи, в світлі, в кращому, якіснішому мікрофоні, щоб ви мене так, якісніше бачили. І найголовніше зараз це є техніка, бо в нас зараз є незакрита квота по комп'ютеру, по ноутбуку, на якому здійснюється монтування, оці всі монтування, які ви можете бачити, відео, переходи і так далі. Плюс зараз я покращив якість відео, тобто вони відвантажуються, зберігаються в 4К якості на YouTube. Тобто, якщо ви можете подивитися там буквально найперші відео, які є на моєму цьому каналі «Контури історії», тобто якість там завідомо вона трошечки хромає, бо це були обмеження по техніці суто фізично. У мене на монтування відео, на його відвантажування та постинг йшло
Е, ну, реально без перебільшень, чуть ли не півдня, інколи чуть ли не цілий день на це забирало, бо просто техніка це не могла витримати. Та? Зараз ми в кредитний такий, як би сказати, момент ми її обновили. Ось, і зараз є можливість більш якіснішу картинку робити. Оці зараз зображення, які ви біля мене бачите, ну тобто вони є в звичайній якості, в тій, які я їх знаходжу десь в інтернеті, десь в якихось архівах. Та? Тобто вони в звичайній буденній якості. Інколи це там 720, якщо пощастить, інколи це хороша там 1080, та? Інколи це і 140. Ось, я їх обробляю до 2К або 4К, ну тобто хто тим цікавиться, та? Тобто до 4К якості, і зображення у вас вони вже завдяки штучному інтелекту вони обробляються до 4К якості. І ви реально, от коли дивитеся, щось можна прочитати, та? Щось можна побачити. Ну, тобто це не просто, знаєте, там, ну, візуально, звичайно, що певна інколи така, скажімо так, ну, якщо це архівне, там, ну, якесь фото, документ, карти, звичайно, що воно своє має. Але зараз, на щастя, штучний інтелект, якщо його правильно, розумно використовувати, то він може допомагати, от, власне, якщо я беру на своєму буденному, та, ну, тобто в обробці покращення зображень, і я розумію, що коли ви відкриваєте мої відео, ну, тобто ви можна діставати більш таку естетичну насолоду, не тільки на мене красивого дивитися, та, ну, це жарт, якщо що. Ось, а власне кажучи, діставати естетичну насолоду, я як мінімум це дістаю, коли дивлюся на зображення на картинку, бо реально воно якісне, воно не замилене, воно таке, знаєте, не ретуш якийсь певний, і я розумію, що ви, як мої глядачі, ви потім це дивитеся, і мені як автору за це не, знаєте, не соромно, не стидно, бо, ну, справді воно гарно, красиво виглядає. Так, Рада. Ось такий гарний нік в Ютубі. Дякую за емоджі, за реакції в чаті. Я радий, що ви тут, а тому кажу, гарний вас нік, Рада. Гарний нікнейм в Ютубі. Так, Вері, вітання всім з Миколаєва, з міста Миколаєва, Миколаївська область. Вітання вам, бережіть себе, бо зараз південь України, на жаль, в сучасних реаліях мусимо всі себе берегти, триматися, бо інакшого варіанту, на жаль, немає. Так, загалом НКВД трійки по Україні, чи причетні НКВД трійки до розстрілів в Вінниці, майже 30 тисяч розстріляних, масові поховання. Окей, я так розумію, що ви з Вінниці. Якщо можете, відреагуйте та напишіть, чи ви з Вінниці. Я зараз це обов'язково зачіплю цю, власне кажучи, інформацію. Всім велика вдячність за коментарі, за реакції, за перегляд. Ставте вподобайки цьому прямому ефіру. Хто має можливість долучатися до спонсорства каналу. Від 30 гривень можна це через YouTube робити, можна використати суперчат, як одна з відеовишивка, власне кажучи, використав вам ще раз велика вдячність. Ось, можна таким чином долучатися. Є скріни, є QR-коди PrivatMono. Ну, можна напряму донатити і так далі. Справді це буде йти на потрібні речі, бо там 30 гривень спонсорка на Ютубі на місяць часу, це там не випита пів філіжанки кави, а воно дає можливість робити україномовний контент в Ютубі і просувати його, власне, на масовий загал. Ось тому вам велика всім вдячність. Тепер ми беремо, власне кажучи, нашу археологічну лопату і переносимося на північний схід у ті самі дрімучі ліси Залісся. Розкопуємо поселення навколо майбутнього Суздаля, Владіміра, Рязані чи Москви того самого періоду. І що ж ми, власне кажучи, там знаходимо? Якісь певні палаци, там Петра їхнього Великого Першого, чи там Катерини Другої, та й близько ні. Світлі якісь там тереми, звичайно, що ні. Ми знаходимо напівземлянки і так звані курні ізби. Тут вони вже у вас є, я вам їх якраз власне вивів. Це лівий нижній кут. Оце, власне кажучи, за це я зараз веду мову. Давайте я, можливо, зараз вам продемонструю ще додатково. Так, ще додатково. Так. Ні, тут в мене вже є українські хати. Так, це українські хоти. А ні, оце вроді би мало би бути російські. Так. Зображення в трошки поганій якості, відверто кажучи, але
наглядно можна подивитися. Не знаю, як воно у вас буде відображатися, у мене воно зменшене, але ну, тут воно як якийсь вихідний матеріал, той, який я його знаходжу, тому маємо, що маємо. Що таке, власне кажучи, курна ізба? Ну, як мінімум, перша ж асоціація це якби від курки, ну, тобто від, власне кажучи, птиці воно пішло. Уявіть собі крихітний дерев'яний зруб, ну, такий, в ньому немає взагалі ніяких абсолютно вікон. Хіба що якийсь там певний малесенький отвір для невеличкого провітрювання. Ну, тобто, як кріт, власне кажучи, тобто сонячне світло воно не поступало, і в таких умовах вони, власне, якби кажучи, жили. І найголовніше, в ньому немає димаря. Літо одна історія, осінь пізня, рання весна, зима холодно, особливо на їхніх теренах, тобто де в них там, не знаю, морози до мінус 20-30 доходили, звичайно, що вони в своїй оцій хатинці, тобто вони ж, звичайно, що розпалювали якісь там багаття, чи якусь, вони там, можливо, піч мали, чи так далі, але чомусь вони не додумалися димаря зробити кудись вивід цього диму. Якщо димаря не було, було невеличке, малесеньке віконечко, такий отвір для провітрювання. Коли хата наповнюється димом, малесенький якийсь отвір, він моментально, звичайно, що дим в нього не буде виходити, він буде стояти вам в цій замкнутому цьому просторі. Вогнище розводили, власне, просто всередині. Так, просто всередині вони розводили вогнище. Ось часто це було по центру або в якійсь там примітивній камінці. Знаєте, якийсь як такий невеликий вогник. Ось. І все, і весь оцей дим, він повністю шарашив, йшов прямо їм, власне кажучи, в кімнату. Як вони не задихалися від цього? Звичайно, що певний якийсь обігрів був, так далі, але от кажу, як вони дихали тим, так далі. Просто якась фантастика в плані виживання, якби це якби не звучало, не було і так далі. Він, власне кажучи, цей дим клубочився під стелею і повільно собі виходив через там прихилені двері, або, власне кажучи, цей невеликий отвір в даху. Стіни, стеля, речі, все було вкрите товстим, липким шаром, власне кажучи, чорної сажі. Воно ж все осідало, опадало, і воно як пил, тобто воно було все-таки липке, чорне і так далі. Люди в цих зрубах, щоб зігрітися суворою північною, власне, зимою, де в них там зими до мінус 30-40 доходили, спали на тих, так би мовити, нарах в одному приміщенні зі своїми свинями, козами та коровами. І я хочу, щоб ви, власне кажучи, зрозуміли, це не просто якесь там свідчення бідності. Бідність в середньовіччі була, на жаль, скрізь. Європа теж, вона там не розкошувала, тобто дворянство, там монархи, звичайно, навіть і монархи не всі далеко в розкоші жили в період середньовіччя, тобто якісь там туалети, вбиральні. Римська імперія з цим була швидше розвинута, чим, наприклад, там Європа середньовіччя. Ось, тобто там теж було купа, і через то були епідемії, і чуми, і малярії, далі, і того всього, бо це все ж була тотальна антисанітарія. Ось, тобто це не було якоюсь, такою певною дикованкою, Ось, але все ж таки, тобто, вони просто фізично не мали цієї культури європейського, все рівно осілого комфорту. Тобто, все рівно ж Європа була куди більш прогресивніша. Для них хата не була якимось там місцем для життя. Тобто, вони з нею не доглядали, не дивилися. Це було для них просто якимось таким певним барлогом, куди вони залізли, забралися, і де можна було просто пережити лютий мороз. Це просто якийсь був інший вимір побуту. Тобто, зовсім інакша противага, чим це було, власне кажучи, в нас на той час в українців. Рухаємося з вами далі. Візьмемо щось більш таке, так би мовити, витончене, моду і прикраси, яку я вже частково згадував. Здавалося б, дрібниця, але, власне кажучи, археологи, вони зможуть мене частково в цьому якби зрозуміти, бо все ж таки, коли ви знаходите якісь речі, це там срібло, з бронзи, з золота, метали, вони набагато легше зберігалися і зберігаються, власне кажучи, до наших часів, чим якісь там дерев'яні речі, чим це кераміка, чим це більше такі речі для побуту, бо воно більш крихке, і все ж таки метал, він набагато більш такий, триваліший період часу може, скажімо так, виживати в землі, або в якихось там породах, і, власне, до наших часів дуже гарно дійшло. Так, я паралельно вам просто повиводжу, так, щоб ви бачили це та розуміли. Так.
О, супер. Так. Так, кому це буде більше цікаво? Я думаю, що жінкам, всі, хто молоді дівчата і молоді жінки дивляться, поставте плюсик в чат. Я думаю, що вам це більш цікава буде зараз тематика, чим чоловікам. Я по ній, ну, але скоренько її зачіплю, так би мовити, щоб картина була повна. Бо за ядерну зброю, за НКВД, я зараз це, як обіцяв, я це обов'язково зачіплю, але трошечки пізніше, щоб ми вже просто з цими речами завершили, знаєте, ну, не перескакували і до цього просто не, власне кажучи, повертались. Бо це так само дуже важливо, дуже потрібно і дуже цікаво, особливо в період, коли в нас, ну, там була окупація тимчасова Криму, та, ну, тобто росіяни, вони ж, у нас були баталії з ними за скіфське золото, ну, тобто за оцю спадщину скіфів, ну, тобто ж дуже багато геральдик і так далі, ну, тобто дуже багато, от, власне, прикрас, та, ну, тобто металевих, золотих, і, ну, тобто це для, скажімо так, відновлення історичної спадщини і точності, ну, тобто це важливо, це потрібно, бо це також дуже велика складова, власне кажучи, нашої історії. Особливо нашої другої прекрасної чарівної половини суспільства людства, жінок. Ну, тобто це точно важливо. Хоча, думаю, що і чоловіки ну, якогось роду прикраси теж так само носили, ну, зараз в сучасних реаліях, та, ну, тобто я, от, наприклад, люблю браслети, я цього поціновувач, я це люблю. Ось, ну, чоловіки теж зараз в сучасних реаліях і ці... Ну, цепочки, та, тобто якісь теж все рівно є підвіски, і браслети, і в сучасному варіанті, коли вже люди придумали годинники, та, ну, там, ну, чи з срібною позолотою, чи там сучасні вже, допустимо, електронні, ну, тобто це ж теж все в наших сучасних реаліях, та, в нашому часі, ну, тобто це є видозміна тих самих прикрас, ну, які от раніше, тобто розкіш, що це була, допустимо, там, не знаю, хороше в жінки, ну, це намисто, та, золота, ну, або там срібла, залежно який період часу в сучасних реаліях, ну, тобто це там, допустимо, не знаю, наявність Apple Watch, якогось там трекера, та, чи там годинника Rolex, ну, тобто це там показник небувалої якоїсь там розкоші, ще чогось, допустимо, і там так далі, і так далі. Ну, тобто все воно видозмінюється, але такі, так би мовити, базові паттерни поведінки людства, ну, тобто вони трошки видозмінюються, але дуже так глобально вони нікуди, я б сказав, не дівається. Так, є, супер. Ось, тому відповідності в Києві, Галичі, там, Чернігові, допустимо, чи там в тогочасному Переяславі жінки, вони, власне кажучи, з якихось там елітних, можливо, там міщанських верств населення носили певні витончені, власне кажучи, скорневі кільця, срібні, золоті, майстерно виковані. Ну, тобто це була витончена робота майстрів. Вони були легкі, вони впліталися у волосся або кріпилися до головного, власне кажучи, убору, які, ну, тобто дівчина, жінка, вона носила, підкреслюючи красу обличчя. Тобто вони були прикрасою, все ж таки, так, як у нас воно таке гарне є українське слово, тобто прикраси, та, ну, тобто воно прикрашало, ну, тобто воно доповнювало, підкреслювало риси обличчя, красу жінки, дівчини і відповідність її більшу витонченість. Це було справжнє ювелірне мистецтво, яким наші майстри славились, та, ну, тобто споріднене з візантійською та західноєвропейськими традиціями, бо з Візантії до нас всі ці традиції йшли. Ну і, звичайно, що зі Старої Європи, з Центральної і Західної до нас теж через якихось мандрівників, митців, ну, тобто воно все до нас доходило. Що масово знаходять археологи в жіночих похованнях так званого Золотого Кільця, так званого Росії, ну, того часу. Знаходять важкі, масивні, так би мовити, шуплячі підвіски, з чого вони, власне кажучи, складалися. Вони були вилиті у формі лапок водоплавних птахів. Качок, гусей або конячих копит. Копит коней. Коли жінка йшла, ті металеві лапки, так би мовити, билися одна об одну, і вони дуже гучно так дзвеніли. Мені спала на думку одна асоціація, можливо, не дуже гуманно буду проводити, тому не буду проводити. Але це теж пов'язано з парнокопитними і, ну, якби з свійською твариною.
Знаєте, для чого це їм взагалі було потрібно? Це не було для них якась там просто краса. Це були класичні для них язичницькі, ну такі анімістичні обереги фіно-угорських племен. Тобто вони їх носили для того, щоб на них їхні божества десь там в лісі не напали, не вкрали, не було там ніяких їхніх там, власне кажучи, водяників та мавок, які теж в нас були популярні в нашому побуті, ну, мається на увазі культурі. Але, власне кажучи, в них це от була повністю та язичницька напрямок в плані відлякування злих духів. Навіть після формального в них прийняття християнства, чому формального, бо я не впевнений, що вони і зараз є християни, та, тобто глянути їхні сучасні шаманство, то це все, я би не сказав, що вони дуже сильно є якісь християни, та глянути на їхню православну МП ФСБ, філія в Україні, ну тобто це точно не християнство, це точно не релігія, це просто якийсь окультизм і так далі. Цей, власне кажучи, глибинний фіно-угорський шаманізм нікуди не зник. Він просто мімікрував, власне кажучи, їхнє ото християнське православ'я, оце їхнє видумане. Та? І до сьогоднішніх часів воно повністю в них, власне кажучи, залишилось. У нас не було взагалі і близько нічого спільного в побуті. Ми будували світлі хати. Вони сиділи в чорній сажі та в потьомках отих, взагалі без сонячного світла. Ми носили європейські прикраси, вони дзвеніли качиними лапками, відганяючи лісових духів. Ладно, що в лісі, а для чого там було їм десь так носити? Ну, загалом це максимально було цікаво, як на мене. Але, власне кажучи, щоб остаточно, раз і назавжди закрити питання про те, до якого світу належала наша Русь і куди дивилося Залісся, давайте піднімемося над побутом. Ну, трошечки його залишимо, так? Давайте подивимося все ж таки на велику геополітику, на династичні зв'язки. Нам буквально роками, десятиліттями російська школа вбивала в голову комплекс меншовартості. Нам розказували, що ми якась певна окраїна, провінція, яка завжди мала орієнтуватися на, так би мовити, велику Москву, ну, на Кремль та на центр. Ось, але давайте подивимося на правителів нашої з вами справжньої Київської держави та їхні, власне кажучи, зв'язки. Так, давайте це я заберу, щоб воно не відволікало. Так, друзі, маєте доповнення, уточнення, пишіть в чаті. Ось, так, давайте я в чат зазирну, щоб я розумів, що там відбувається. Так, дякую модераторам за роботу. Дякую модераторам велике за вашу роботу. Так, давайте я просто гляну до того моменту, де я бачив чат. Так, Володимир Мішин, вітаю, дякую за ефір. Дякую вам за донати регулярні. Дякую вам за донати. Реально велика вам вдячність за фінансову підтримку та за долученість до спільної роботи. І дякую за перегляд. Так, плюсики, дякую за плюсики. Іра Самолюк, привіт зі Львова. Вітання зі Львова. Та я сьогодні в себе відкупав, знайшов цю футболку, я її рідко вдіваю, ношу, та я її десь замовляв, власне кажучи, зі Львовом, тому також сьогодні весь прямий ефір, всім передаю привіт. Ось видно звідки, як то кажеться, і повністю якби куди. Так. Так. Відео-вишивка. Суперчат. Моя найкраща опція спонсорства. Важко не погодитися, вам велика вдячність. Бачите, в спонсорів каналу зразу їхні нікнейми по прямому ефіру видно, тобто стоять одразу зеленими. В них появляється такий значок, тобто стікера, це теж видозмінює спонсора каналу, там є різні рівні, тобто кожен собі обирає, які йому подобається, які йому підходить. І додаткові, тобто такі, скажімо так, значки від Ютубу, вони, власне кажучи, появляються. Тому вам велика справді реальна вдячність, велика, по-перше, що знаєте за цю функцію, що її знайшли, і що, власне кажучи, фінансово долучаєтеся, бо, направду це зараз, власне кажучи, потрібно. Ось, вертаємося до Київської держави та їхні, не то що їхні, наші, власне кажучи, зв'язки, але їхні в період Русі, зокрема. Всі знають про нашу таку, мабуть, найвидатнішу та найбільш відому Анну Ярославну, власне кажучи, яка стала королевою Франції, була донькою Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий найбільше
відзначився такими цими династичними зв'язками. Ось його навіть в певний період часу, та й зараз, напевно, називають тестем Європи всієї. Ну, це, можливо, десь певною мірою наша така хороша, правдива, якісна, потрібна пропаганда, тобто мав дуже багато династичних зв'язків і так далі. Ось, ну, все ж таки мав. І відповідності вона, коли стала королевою Франції, тобто вона привезла Францію пересопницькі Євангелії і вчила французький двір читати і писати, коли ті ще буквально підпис ледве ставили, вони там хрестик розписувались, французькі королі, і населення загалом Франції було неписемне, було неграмотне. Анна з нашої Русі, власне кажучи, до них привезла науку освіту, до них привезла писемність. Тобто це найбільше, як на мене, відзнака нас, нашого народу, наших предків, нашого цього періоду Русі. Зокрема, знаю, як сучасні, давайте, хто в нас зараз, президент Франції Макрон Еммануель, я знаю, що були якісь виступи, тобто він, власне кажучи, згадував, тобто Анну Ярославну і так далі, за оцей внесок, який, власне кажучи, був зроблений в Францію, французький народ. Але давайте візьмемо трошечки інший, також неймовірно потужний приклад. Великий київський князь Мстислав Великий, син Володимира Мономаха. Одна з буквально найяскравіших постатей нашої історії. Хто була, власне кажучи, його матір'ю? Хто його, як кажеться, народив? Його матір'ю була Гета Весекська. Одразу приставка Весекська вас вже, власне кажучи, наштовхує і відправляє в географію куди? Рідна донька останнього англосаксонського короля Англії Гарольда II. Власне кажучи, Великобританія, і сама Англія, як її та структурна частина, була поділена на королівства, певні такі вотчини, і, власне, Весекська, тобто це королівство колись, яке зараз територіально охоплювало би Лондон, тобто це було таке саме центральне королівство Англії до об'єднання Англії, і далі вже там, коли вони завоювали, об'єдналися Шотландією, Північною Ірландією, Північний Вельс, тобто вони вже зробили повноцінну монархію британську, і вони зробили єдину монолітню Велику Британію. Не назву це штучним утворенням, але в сучасних реаліях, особливо після Брекситу в Великобританії з Європи, тобто це вихід Великобританії з Європейського Союзу, який вони зробили в 2021 році, вони якраз в період пандемії, коронавірусу, і по них це дуже сильно економічно вдарило. Я до чого мав на увазі, що, власне, в них же ж теж є такі певні довгі історичні етнічні притязяння з Шотландією, і тобто Шотландія теж там місцеве населення, теж дуже багато є еліт, які потенційно би хотіли, щоб Шотландія стала незалежною країною, вийшла з території Північної Британії, бо це теж окремий народ, у них там є і свої говірки, мовлення і так далі. Тобто, якщо дивитися історію багатьох теж різних країн європейських, теж всіх це дуже складно, не лише в нас. Все-таки дуже цікаве, але все ж таки дуже багато є європейських країн, є світових країн, де в них це теж, власне кажучи, все нелегко, все не так просто. Тому, власне кажучи, ви тільки вдумайтеся в цей рівень інтеграції. Київські князі мали прямі кровні династичні зв'язки, буквально з найвищою елітою Британських островів. Вони родичалися з французькими королями, з німецькими імператорами та з візантійськими Василевсами, власне кажучи. Так, всім привіт, хто доєднається в Тіктоці. Ставте вподобайки цьому прямому ефіру, підписуйтеся на TikTok, переходьте на канал Контури історії і можете дивитися прямий ефір додатково на контурах історії в Ютубі. Ось, так само зі шведськими і, власне кажучи, норвезькими монархами. З Швецією у нас так само були досить хороші взаємовідносини, зв'язки, які далі, тобто в період гетьманщини, козацтва, вони теж, власне кажучи, себе максимально проявили. Тому Русь була плоттю і кров'ю європейського геополітичного простору. Ми укладали союзи з Європою, ми торгували з Європою, ми були Європою і частиною Європи того, власне кажучи, часу. Тобто ніяким чином від Європи не відривні, не розривні з Європою. А з ким у цей же самий час родичалися і укладали союзи, і перед ким повзали на колінах правителі Залісся? Усі ці так звані предки російських царів, усі ці Олександри Невські та Івани Калити, які, власне кажучи, в них були. До речі, знайти в них
власне, етнічного росіянина, правителя, ну, тобто це задача з зірочкою. Напишіть в чаті на Ютубі, та? Ну, тобто, чи ви знаєте хоч одного російського царя, царицю, у них, в принципі, імператриця одна тільки була, та? Ну, така, що мається на увазі, війшла сильно в історію. Чи ви знаєте хоча б одного єдиного? От, власне, та їхня імператриця ціла Катерина II, це Німкеня, Петро І, він теж і близько не був, і його батько, і там, і всі ті їхні, чи ви, кажу, хоча б одного знаєте, хто би, власне кажучи, в них був, от прям їхній етнічний, так? От прямо от їхній от такий. Хоча, до речі, цікаво, звідки він взагалі в них етнічний міг взятися, якщо брати там період Російської імперії, брати період Радянського Союзу, от в Радянському Союзі не було їхньої Російської республіки. Ну, тобто була Українська, Білоруська, там, Азербайджан, Казахстан, ну, тобто всі ті от окремі, Прибалти окремо собі, Таджикистан, та от, там Середня Азія, куди вони запхалися, це все було, ну, тобто вони мали свої окремі республіки, де, от, власне кажучи, була республіка росіян. Ну от, в них такий великий цей, а от де, власне кажучи, є їхня республіка. Була тоді, і ну, чи вона хоч близько, власне кажучи, ну, зараз десь і близько, можливо, є. От Росія розпадеться. От як ви думаєте, де будуть жити росіяни? От розпадеться їхня Росія. От де вони реально будуть жити, якщо в них немає їхньої республіки? Що вони утворюють? От що вони будуть бідні робити без, власне кажучи, своєї республіки? От реально дуже і дуже цікаво. Так, хочу знайти. Ладно, давайте я вже ту Німкеню виведу. Хай буде. Катерина II. Що хтось не знає, як ворог в лице виглядає, та? Оце, власне кажучи, Катерина II. Ой. Це, власне кажучи, вона. Так, мені дуже подобається фотографії, дуже багато, де в Одесі пам'ятник зносили, та? Ось я теж дуже часто використовую відео. Зараз просто не маю під рукою, щоб вам так само вивести, щоб воно тут було на екрані. Так. Ну, давайте от тих російських ваньок виведемо. Тут такі гарні, красиві, молодці. Просто Золоту Орду немає під руками, щоб не тратити час. От, давайте вам цих ваньок виведу. Щоб ви розуміли, от від, давайте, от від Катерини II до чого вони дійшли. Та? Ну, тобто повноцінно. І ще незадовго до тої їхньої Катерини II цілої, оце, отут, щоб ви розуміли, на коні вершник. Це не росіянин, не московит і близько. Московит отут, ну він тут ще не на колінах, але в преклонно вигнутому положенні, от як зараз вони на своїх парадах, вони свого Путіна дивляться, от в такому преклонному положенні. Тут це, от, власне, якийсь намісник, якийсь васал, можливо, чиновник-ординець, ну, де вони були в підпорядкуванні Улусу Золотої Орди, то вони от якусь данину, якусь повинність їм, власне кажучи, ну, тобто несуть. Вони родичалися з ханами Золотої Орди. Якщо ми з Європи з європейцями, то вони з ханами Золотої Орди. Вони вважали за буквально найвищу честь взяти за дружину якусь із доньок або, можливо, сестру, ну, тобто якогось там татарського хана, щоб, так би мовити, вони могли отримати ярлик на своє там князювання, царювання, ну, тобто, що їм дали добро, дозвіл, власне кажучи, правити на ось цих етнічних там московицьких територіях Залісся. Вони ставали вірними слугами хана, отримували право збирати данину зі своїх же ж власних сусідів, при цьому жорстоко випалюючи і вирізаючи власні міста, якщо ті відмовлялися платити данину їм, ну, конкретно в сарай. Зокрема, як вони захоплювали, завойовували Рязань, ось це в них зараз ціла область, велика територія, тобто в них якраз після тих кривавих місць цього варварства, коли вони вирізали від малого до великого, там кожен, хто вищий за колесо цього воза був, ну, тобто вони всіх вирізали, і от за це вони дістали
їх прозвали цими касапами, що вони якби всіх як косять. Ось, ну і в нас прижилося як кацап, ну тобто це для них навіть не образа, а це, власне кажучи, їхнє правдиве ім'я, що вони, от які ці золотоординці, вони сюди прибігали, тобто вони пробували тут щось завоювати, ось вони тут пробували вирізати, викосити населення, залякати, ну і, власне кажучи, от з цього і пішла оця назва, термінологія касап, кацап, ну тобто в сучасній, власне кажучи, термінології. Юрій Крижанівський, доброго вечора, доброго вечора вам, добрий вечір. Людмила, вітаю вас. Пишіть, звідки ви дивитеся, бо цікаво бачити географію. Мені просто цікавіше, звідки, з яких куточків, теренів ви мене дивитеся, бачите. Всі, хто приєднується в Тіктоці, вам також вітання. Ставте вподобайки, лайки прямому ефірові, етерові, щоб воно теж якби загалом поширювало. Ось, тому це от за, власне, оцей період Рязанщини, ну, тобто, щоб додатково, власне кажучи, його можна було побачити. І, власне кажучи, ці два вектора розійшлися в 1991 році, коли розвалився Радянський Союз. Вони розійшлися не в 2014 році на Майдані, вони розійшлися майже 1000 років тому. Між нами не просто кордон на карті, між нами прірва, буквально еволюційна прірва між ними і, власне кажучи, нами. Так, бачу в чаті неймовірну активність, друзі, ви пишете справді дуже правильні речі, бачу, вже як окреслював нових спонсорів, всім велика вдячність. Ну і хто буде дивитися цей прямий ефір в записі, долучайтеся до спонсорства, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому прямому ефірі, ну і його коментуйте. А тепер, коли ми з вами, власне кажучи, зрозуміли, що ми і вони – це буквально два різні біологічні види і дві абсолютно різні цивілізації, виникає логічне запитання. А як же ж, власне кажучи, так сталося, що весь світ почав вважати їх Руссю, а нас якоюсь там вигаданою Малоросією? Як вони змогли натягнути на свій ординський скелет нашу з вами велику історію Русі? Ось, про це ми, власне кажучи, поговоримо просто зараз. Ми переходимо до третього, вже майже завершального модуля нашого цього прямого ефіру, до анатомії найбільшої крадіжки в історії всього людства, або як мінімум точно в історії Європи. Ми поговоримо про вкрадену мову, про вкрадену церкву і вкрадене наше ними ім'я. Отже, друзі, ми переходимо до третього блоку, як тільки що проговорив, найдетективнішого модуля всієї цього прямого ефіру. Ми з вами буквально щойно довели на фактах, на кістках і на черепа, що ми різні біологічні види. Як, власне кажучи, так сталося, що весь світ століттями називав їх Руссю? Давайте розбирати цю анатомію крадіжки буквально по частинах, і почнемо ми з мови. З найцікавішого і найболючішого, зокрема для мене, переконаний для більшості з вас, тобто це питання мови. Бо мова – це кордон, мова – це питання ідентичності. Ось тому це зараз дуже і дуже сильно, власне кажучи, важливо. Нам, власне кажучи, розказують казки про те, що про якусь там єдину та давньоруську мову. Оце найбільше мене нервує, мене це курвить, якщо вже говорити чесно, коли от говорять, що наша мова, вона якась нова, її хтось придумав, її хтось вигадав, їхнє оце косо-ламано, акання, гакання, Москва, оті всі і так далі, що воно там кудись давніше за нашу українську мову. Тобто дуже багато є фактів, давайте, щоб дуже довго це не заглиблюватися, буквально пару з них приведу, окреслю. Тобто немає якоїсь тої колиски, з якої пішла російська, єдина українська, єдина білоруська. Тобто тут треба мені напевно, комусь дуже цікавому пояснити один історичний документ, як, власне кажучи, це може якось корелюватися з цією колискою. Рік 1649. Був у нас такий прекрасний, на мою думку, прекрасний гетьман Богдан Хмельницький. Для когось він зрадник, для когось він перший, хто нас повів до московитів Переяславською радою та угодою і так далі. Я зараз говорю суто з точки зору мови, і тут він найяскравіший приклад. Чому? Бо він справді найперший, хто, так би мовити,
ти повів нас до московитів, до нього це ніхто не робив, тому до нього 100% була прірва. Але він, оце той камінь спотикання, та на якому найбільше видно різниця мовна, саме між ними і нами. Богдан Хмельницький, 1649 рік, пише свого офіційного листа до Москви, московському царю, який на той час у них був там царював та правив, це Олексій Михайлович. Це був до Петра І, ось, здавалося, якийсь один народ, братні мови. Ми от тоді, Богдан Хмельницький, Гетьманщину об'єднав з їхнім тим московським царством, здавалося би, та? Богдан Хмельницький, він такий об'єднувач, Олексій Михайлович, прийшли, вдарили по руках, поцілувалися, як Брежнєв, ходив зі всіма, поцілувалися, прям все, єдина російська колиска, ми відновилися. Знаєте, як меми ті в пологовому будинку. Одну дитину перепутали другу, і вони потім через 40 років зустрілися, ревуть, Іванко, Ванька, опс, зустрілися і так далі. Один єдиний братній народ об'єднався. Я думаю, десь так це могло би виглядати. Як то кажеться, отаку байку, можливо, Путіну розказували, коли він в 2021 році своє там послання, історичні ті екскурси приводив. Знаєте, це ж купа тих мемів, як вони зараз там виходять, де вони воювали з половцями, печенєгами, вони з тими всіма воювали, а нас тут якби не було. Ось, але коли, власне кажучи, цей лист від Богдана Хмельницького перебуває до Москви в посольстві, в самому, Москві, у цьому, власне сказати, полоцькому приказі починається тотальна паніка. Чому починається паніка? Це то саме, якби мені, наприклад, зараз прийшов лист, не знаю, з Китаю, там від якогось, допустимо, китайця. Для мене китайська мова, є іерогліфи, є японська, є корейська, я в життю їх між собою не відрізню. Для мене, що китайська, що японська, що корейська, це одні й ті самі гарні, красиві іерогліфи. Єдине, що я знаю з китайської, там, ніхао, бо, був в Китаї, то, що я запам'ятав. І там таке, покліпати, поморгати, суто і так далі. Все. Більше я не так далі. Якось відрізнити, я це не відрізнюю. Знаю, що там один іерогліф, це може бути там вплоть до речення, допустимо, Це єдине, що, наприклад, я знаю. Все, для мене це як китайська повноцінна грамота. Так само було в Москві в Олексія Михайловича. Він сам це в житті би не прочитав, бо він не знав цієї мови. І так само в його близькому оточенні не було тих людей, які би могли прочитати лист від Богдана Хмельницького. Вони просто його банально, реально не могли прочитати. Вони на нього дивилися, знаєте, як то, дивлюся в книгу і... Відповідно, царю доводиться терміново викликати буквально цілий штат так званих толковників. Це їхня тоді сучасна, так би мовити, професія перекладачів. Що вони мали брати, дивитися це, якось толкувати, якось пробувати розшифрувати, що Богдан Хмельницький їм там, власне кажучи, написав. Це були професійні, дипломатичні перекладачі, власне кажучи, того часу. Це буквально зафіксований історичний факт, який до нас дійшов від відмінності поляків, з, власне кажучи, Польщі. Ось як так, власне кажучи, сталося. Так, велика вдячність Ігору за донат на Монобанку, велика вдячність, бо просто сповіщення трошечки пізніше прийшло, ось, але вам реально справді велика вдячність. Тут у вас є QR-коди, за якими чи на Монобанку, чи на Приват, можна долучитися до фінансової підтримки каналу. Ось це зараз справді важливо, тому реально справді вам велика за це вдячність. Можна підтримувати напряму, можна через суперчат на Ютубі, можна ставати спонсором каналу в Ютубі. Це справді дуже і дуже потрібно. Так, Юрій Черкаси, ще раз вітаю. Дякую за реакцію в чаті. Дякую за реакцію в чаті. Так, чому, власне кажучи, вони не могли прочитати і порозумітися? Тому що українська мова – це природня, жива мова, яка, так би мовити, органічно виросла з свого праслов'янського кореню.
Так само, як виросла польська, чеська і, власне кажучи, найближче до нас білоруська. Тобто в нас лексична спорідненість з білоруською найвища, найбільша – це 80, порядка 80, там в межах 84%. На другому місці це йде польська, у нас там порядка 70. Ну і відповідності центральні європейські народи. Тобто в нас є лексична спорідненість, що коли, наприклад, я спілкуюся, чую білоруса, я його розумію, і він мене розуміє. Є, звичайно, певні відмінності, певні слова трошки інакше там вимовляються та пишуться, ось, але між нами є, ну, тобто, порядка 80% є спорідненість. Так само з польською, з чеською. Ну, я і поляк, це трошки поганий приклад, я хоча й мав би розуміти, знати, як мінімум розуміти, так би мовити, польську, але я би в Польщі не вижив, це точно. А що таке, власне кажучи, російська мова? Російська мова – це мова штучна. Ну, тобто, це, власне кажучи, взята з церковно-слов'янської. Пам'ятаєте, ми говорили про фіно-угорські племена. Коли на ті території прийшла купка слов'янських священиків і князів, місцеве населення не переходило на слов'янську мову природнім шляхом у побуті. Вони зазубрювали її через церковні книги. Вони вчили так звану церковно-слов'янську, штучну, книжну мову, створену Кирилом і Мефодієм. Тобто вони на своїх богослужіннях чекайте, в мене десь тут мала би бути Біблія. Мала би бути Біблія. Є Біблія. Знаю, що є. Давайте просто буде релігійна тематика, вона буде найближча. От відповідності брали вони книгу для богослужінь. Ну, тобто в нашій зараз сучасній інтерпретації Біблія, ну, тобто в них була так само, ну, тобто від Кирила Мефодія, в них була от це все було написано церковно-слов'янською. Якщо це в нас наша українська кирилиця, бо це ж україномовна, так далі, ось повноцінно, то коли от звичайний, ставлю себе на місце тогочасного там росіянина чи московита, я відкриваю цю книгу, і я звідси, і нічого і близько з цього не розумію. Тобто звичайний пересічний московит, він з цього нічого не розумів. Але знаходилися і їхні московські попи, тобто їхні, якби так би мовити, священно-церковнослужителі, які так само відкривали цю книгу, і вони її читали з помилками. Тобто вони теж досконально цю мову не знали. Тобто це теж дуже була величезна, власне кажучи, проблематика для цього відповідності часу. Тому для мешканця Залісся це була такою ж самою чужа мова, ось і незрозумілою, як латина для середньовічного німецького селянина. І що ж, власне кажучи, відбувається? Коли чужий мовний апарат намагається відтворити неприродні для нього звуки, він їх починає що робити? Спрощувати. Тобто спрощувати слова, вимову, речення, тобто, щоб могти легше, простіше, власне кажучи, це проговорювати. Тому ось вам і, власне кажучи, блискучий доказ. У нашій мові, як і в багатьох інших слов'янських, є кличний відмінок. Коли ми, власне кажучи, звертаємося, ми кажемо «Боже», «Друже», «Княже», «Брате», «Юріє», «Назаре», і так далі, і так далі. Тобто у нас є кличний відмінок. У нас це не відбувається «Ей, ти», і так далі. Тобто ми ж знаємо, як там «пане», «пані», і так далі. Тобто є оця мелодійність мови в плані кличного відмінку, що як мінімум є культура мовлення, тобто є культура поваги, що ви знаєте, як до людини звернутися. Тобто вам ж не треба на вулиці, наприклад, запитати котра година, вам ж не треба людину тикнути або «ей, ви» кричати, і щоб людина вас зрозуміла, що це конкретно до неї. Тобто є форма ж звертання. А в російській мові кличного відмінка вже немає. Тобто це, власне, з їхніх фіно-угорського напрямку, тобто вони це, якби, упростили і забрали. Вони, власне кажучи, кажуть «Бог», «друг», «князь». Тобто в них немає форми звертання, тобто куди вони, власне кажучи, зможуть якимось чином звертатися до своїх побратимів образно, тобто тих, з ким вони до когось би хотіли звертатися. Чому він, власне кажучи, у них зник? А він у них, власне кажучи, не зник. Він просто там не прижився. Тобто він їм не був ні до чого, він був їм не потрібний. Тому в мові він не прижився, він просто таким звичайним пересічним варіантом він просто зник.
власне кажучи. Фіно-угорська фонетика, їхня будова гортані та і м'язів, ну, власне, ротового апарату, просто фізично не могла масово засвоїти це м'яке слов'янське звертання. Вони його, так би мовити, виплювали, вони його виплюнули просто, та вони його спростили для своєї зручності, бо вони, ну, просто на фізичному, фізіологічному рівні вони не могли це вимовити. Тому зараз це дуже смішно виглядає, коли з початком повномасштабки, тобто в нас була така ідентифікація росіянина, тобто ворога, це там паляниця, полуниця, зараз це там Укрзалізниця, криниця, ну і дуже багато таких слів питомих, які в нас, вони вимовляються дуже легко, просто, бо це наші якби слова, тобто це є в нашій мові, мовленні. А в них це викликає дуже таку, ну, власне кажучи, велику проблематику, бо вони просто на фізіологічному, фізичному рівні, вони, ну, не можуть цього зробити, тобто їм це дуже і дуже, власне кажучи, є складно. Або, власне кажучи, подивіться на наше м'яке гортанне Г, яке є, допустимо, в чехів, є в словаків. І їхнє тверде вибухове Г, яке є отим характерним для північних і тюркських мов. Знаєте, от включити говір там людини-мешканця Уралу, Зауралля, ну, тобто це можна просто обсміятися, ну, тобто як це для нас смішно, якийсь там їхній говір, вимова, вона, наприклад, ну, тобто виглядає. І це не просто якийсь там акцент, тобто це століття окремої еволюції мовного апарату. Сьогодні українська мова, як вже проговорив, ну, тобто є дуже велика спорідненість з Європою, з близькими нашими слов'янськими народами, ну, тобто які до нас межують, а от, власне, з російською, ну, там близько 62, близько 60% загальної спорідненості. Тому ми розуміємо російську за рахунок колоніального спадку, тобто у нас дуже ж багато зросійщених людей, які, ну, спілкуються досі російською за рахунок колоніального, на жаль, тут впливу Російської імперії, ну, тобто Московії. Ось, а вони нас не розуміють, бо, ну, ми не робили до них експансію, ну і вони українську мову дуже не вчили. Це завжди були висміювання, насмішки, це завжди була меншовартість, приниження і так далі. Тому треба переходити на українську мову, бо ця мова – це кордон, це ідентифікація, це ви по-українському мислите, думаєте. Тобто ви зовсім все по-інакшому ідентифікуєте як українець, і ви не оперуєтеся цією ворожою мовою. Для нас зараз такий складний, ну, час війни і так далі, і так далі. Ось, тому ми ніколи не говорили з ним однією мовою, ми просто були змушені вчити мову окупанта під страхом смерті і валуївських циркулярів та емських указів. Ось. Друзі, на цьому третій модуль він завершений. До четвертого я вже переходити не буду. Так, Володимир. Назара, при переході за QR-кодом Приватбанк додатку зазначається, що ця картка вже закрита, поповнити її не можна. Перевірте, будь ласка, підтримує канал через номер картки Приватбанк 24. Творчих здобутків, дякую. Дивіться, номер картки він незмінний. Якщо QR-код, бо він же QR-код трошки давніший, QR-код може бути трошечки давніший, а зараз номер картки, він залишився незмінний. Зараз я хіба десь гляну. Слухайте, де я гляну, бо в мене ніде під рукою цього немає відкрито, а ні, є. Дивіться, номер картки, він точно залишився незмінний. Тобто він точно залишився незмінний. QR-код може бути, що біда. Перевірю, подивлюся, бо, якщо чесно, якщо чесно, просто не знаю. Так, я в чат продублював. Ну, тобто номер картки він не змінний. Да? Ну, для всіх тих, хто захоче підтримати канал фінансово, там, зокрема, через Приватбанк, через Приват24, ну, тобто він залишається, власне кажучи, незмінний. Зараз QR-код я так швиденько не зможу вивести, бо, ну, я вже виведу цей. Виведу вже десь, ну вже не виведу, буде той. Монобанка точно QR-код цей, бо я його перевіряв, тобто я за ним заходив, а Приват, можливо... Дивіться, тут з Приватом може бути біда, бо я бачу, він у вас відображається віддзеркалено. Може з тим проблема? Може, до речі, з тим проблема, да? Бо я бачу, що у вас 24 перепутані навпаки, то може бути, що з цим проблема. Ну, зараз я гляну, бачите? Я на це не звернув уваги. А тут, як мені тут це... відзеркалити.
Так, я зараз паралельно давайте буду відповідати на питання. Якщо маєте їх, то задавайте, друзі, в чат, бо я вже буду трошки, як то кажеться, рухатись до завершення, бо вже трошки і я втомився, переконаний, і ви трохи втомилися, Ось, тому якщо ще в когось є якісь ремарки, побажання, запитання, пишіть, задавайте в чат, я буду дуже радий відповісти, бо бачу, тут когорта спонсорів попідтягувалась, бачите, всі зелені ніки, вам велика вдячність всім спонсорам, хто долучається до спонсорської підтримки каналу. До речі, Володимир, ви так само маєте бажання, можна тут від 30 гривень стати спонсором, просто зможете отримати доступ до ексклюзивних відео, які є в доступі тільки для спонсорів каналу через YouTube. На жаль, через Монобанку Приват не можу напряму дати лінк, я вже дивився, розбирався, можливо, до кінця розберуся, щоб, якщо вдасться обійти, бо це правила самої платформи, на жаль, і я їх просто ніяким чином уминути не можу. Подумаю, можливо, якось для тих, хто фінансово долучається поза Ютубом до підтримки, можливо, подумаю якось, щоб ви могли мати доступ. Або, якщо є можливість, є бажання від 30 гривень, бо зараз всі відео для з найпершого рівня спонсорства доступні, можна оформити таким чином через YouTube і просто мати доступ до, власне, цих матеріалів. Бо це, як мінімум, те, що зараз я точно можу, як віддячити спонсорам, це, власне, ексклюзивні відео, матеріали, дописи. Досить багато я закидаю, так би мовити, закулісся, як знімається відео, монтується, як обираються теми. Багато є ідей і так далі, які можна висвітлювати. Ось, власне кажучи, зокрема, для спонсорів. Тепер по питаннях. Так, в Андрія, не знаю, чи ви ще залишились на ефірі, бо я трошки затягнув з тим, але обіцяв, що дам відповідь. За ядерну зброю. Позавчора на моєму каналі, давайте я вам покажу, зроблю, так би мовити, хвилинка реклами відео. Так, зараз, секундочку, ось. Хвилинка реклами відео на каналі. Так, переходите на канал Контрісторії. Ух ти, що? Є, обновилося. Так, і отут у вас зразу є графа відео, тобто ви вибираєте відео. Ось це відео. Афера на 15 трильйонів, секретний договір 1994 року. Ось в цьому відео дуже ємко я пройшовся, більш так поверхнево, звичайно, коли зроблю окреме відео про ядерну зброю, але тут це можна переглянути. Що стосується ядерної зброї, моя думка, станом на зараз, в сучасних реаліях, звичайно, що Україні потрібно було ядерну зброю залишати, це 100%, як на мене, в українців найбільша помилка незалежної України – це те, що в 91-му році вибрали комуніста Кравчука. Царство йому небесне, хвала йому, велика пошана, що він якимось чудом, скажімо так, оформив, давайте так, може загрубо висловлюсь, але юридичні всі ці моменти, тобто Біловецька пуща і так далі, але на мою думку, він не був патріотом України, тобто я дивився дуже багато його інтерв'ю, нарізок, і повірте, там української мови було на загал для гарного красного словця, як то кажеться, картинка, а мовлення, спілкування з дуже багатьма журналістами, пропагандонами нашими, тобто це все відбувалося виключно, власне кажучи, російською мовою і так далі. Тому, як на мене, велика була біда в 91-му році, що не обрали Чорновола, потім його прибрали, усунули, як на мене, бо за історію незалежної України дуже багато таких було ДТП, тобто комусь це було невигідно, щоб він, як то кажеться, пробував ще далі балотуватися і так далі, бо Чорновіл був людиною-мрійником, він був ідеалістом в багатьох моментах, він був такий повністю проєвропейський, прозахідний, але, як на мене, він би міг зробити чистку оцих критично важливих на зламі ейфорії, коли народ і Україна дістала незалежність. Ось він, власне кажучи, зміг би, давайте верну себе в чат, бо суто я тут я був, давайте себе верну. Ось, він би вектор правильний міг задати. Все ж таки від комуніста, Кравчука, тобто який був головою в Україні при партії і так далі, очікувати націоналістичної політики, якогось українського вектору зразу розвитку, всі ці речі, за які ми говоримо, 2026 рік, це в нас вже скільки? 91-й, 9, 26, 30,
35 років, правильно в мене з математикою? 35 років, ну, незалежної України. Ми на 35-й рік говоримо, що в нас досі в Конституції є захищена російська мова, мова ворога-окупанта. У нас досі стільки юридичних колізій, стільки конституцій, стільки того всього і так далі. Ну, тобто, це все Ющенко, як на мене, що мав робити. Кравчук якимись, як кажете, всіма за і проти протягнув в 96-му році хоч якусь конституцію, щоб ми не жили по Конституції Радянського Союзу. Та? Ми ж до 96-го року жили за Конституцією УРСР, яка була там прийнята в 86-му році, якщо не помиляюсь. Ну, тобто ми не жили за Конституцією Незалежної України. Ми тільки в 96-му році, 5 років незалежності, 5 років незалежності, ми тільки тоді спромоглися чудом хоч якусь конституцію прийняти. Ну, звичайно, що тоді дуже було багато комуняків, тоді зароджувалися ті всі регіонали, ті всі шобла, потім і кита. Ну, тобто, Кравчук, Кучма хоч якимось варіантом, та, ну, тобто він, власне кажучи, протягнув конституцію хоч якусь. Далі провели цю монетарну грошову політику, ну, тобто ввели гривні, та, щоб вже відійти від тих цих купонів, карбованців, того всього і так далі. Ну, тобто вже це там за Ющенка, коли він був цим головою Нацбанку. Ось. Класно, круто. Після нього прийшов Ющенко, помаранчева революція і так далі. От він ці речі мав би вже довирішити і так далі. Поміняти нормальну європейську конституцію тоді, та? Ну, тобто видозмінити це все і так далі. А ми от 35 років і ми далі говоримо за стандартні базові речі, які мали би бути в українській незалежній Україні. Ну, тобто, як на мене, воно, власне кажучи, мало би бути зроблено повністю ще, власне кажучи, ще тоді. Ось. Ух ти, цікаво, Володимир, бачите? Ви зараз у Відрядженій Республіці Конго. Нічого собі, прикольно, цікаво. Функція спонсорства, вона недоступна в цій країні, тож маю можливість підтримати канал переказами на картку. Це дякую за підтримку в будь-якому варіанті. До речі, тут хіба ви можете попробувати змінити країну в налаштуваннях цього Ютубу, воно можливо вам з тим бо там навіть якщо геолокація там грає роль, як ви вибираєте в Ютубі, вроді з тим воно. Ну, це таке, не суть, я просто до того, щоб, бо мені хочеться, кажу, тим людям, які реально допомагають, ну, тобто вони, ну, підтримують канал, тобто мені хочеться, щоб ви якісь додаткові, ну, переваги та бонуси отримували, тому наразі то, що точно має можливість, це, от, власне кажучи, для спонсорів каналу через YouTube, бо, ну, з цим є можливість. Давайте от виведу, щоб було загалом зрозуміло. От ми дивимося 3 дні тому відео для спонсорів та одне, також ось тут, отут за кулісся більше відео для спонсорів і, ну, відповідності вони є. От буду зараз більше насичувати, отут є, і, ну, є, тобто, так далі, де, власне кажучи, всі, хто хочуть доєднатися, долучитися, будь ласка, ну, тобто, це можна зробити. Повірте, 30 гривень – це не за заробіток. Я думаю, що, ну, всі дорослі, як кажуть, свідомі люди, вони розуміють, що це точно не про гроші, тобто, це суто така невеличка, ну, допомога та співавторство і просто підтримка, власне кажучи, до створення відео. Юрій, потім обрали Кучму і, звичайно, Чорновола прибрали на догоду Московщині чи за допомогою Московщини. Ну, звичайно, що та. Справа Гонгадзе, як ми бачимо, за весь цей період часу Незалежної України так і ніхто не довів до кінцевого, як то кажеться, ну, вирішення цієї, тобто всі причетні учасники, вони, ну як, виконавці вони понесли якесь своє а замовники і так далі, ну, тобто це вже такі більш політичні моменти, дуже в це заглиблюватися не буду. Ось, але, власне кажучи, не понесе. Повертаюся до відповіді за ядерну зброю. Тому, відповідності, власне кажучи, за Кравчука, як це започаткувалося, звичайно, що Америка найперше, ну і, звичайно, що Московщина, вони тиснули шаленим тиском на нас, на Україну, щоб ми позбулися ядерної зброї. Звичайно, що в першу чергу це було невигідно Московії, ну, тобто тій тій Росії та Російській Федерації, яка постала разом з нами в 91-му році, ну, тобто їй це було невигідно. Чому? Ну, та я більше чим переконаний, що і Єльцин, що і потім Путін, який прийшов, вони ж хотіли відновлення Радянського Союзу, ну, тобто мала би Україна ядерну зброю, це ніяким чином би не можна було зробити, бо чуть що
сучасних реаліях натиснули пару кнопок, у нас був третій за потужністю, за кількістю боєголовок, за всім повністю, у нас був третій ядерний арсенал в світі, тому ми на рівних могли тягатися як з Росією, так само ми могли тягатися з США, і в сучасних реаліях це Китай. Китай має ядерну зброю, Великобританія, Франція, тобто Великобританія, Франція тільки мають в Європі ядерну зброю, Індія, Пакистан, в них паритет, бо в них теж постійно військові конфлікти, тобто, ну, що Індія має ядерну зброю, що Пакистан, в них тут паритет, в них сусідство, і в них паритет, так само як Індія, Китай, в них паритет. В нас, на жаль, от в наших цих реаліях в нас немає паритету з Росією. Можливо, Росія би і так на нас напала. Це з точки зору історії і так цілком можливо, що вони би напали. Але, можливо, би і не напали, бо в нас би був паритет. В нас РНБО засіло, прийняли, вперед, відправили, наприклад, там, 1000 боєголовок, звичайно, зразу би не запустили, бо для цього треба носії, тобто всі ті які кожного дня кошмарять, бомблять нашу Україну, тобто це ці тушки міжконтинентальні, тобто стратегічні бомбардувальники, які були в нас. У нас були великі дивізії, ескадрони, які нам від Радянського Союзу дісталися. Ми це все або попиляли, або знищили, або передали ті ж самі Росії. От я реально не знаю, які унікуми і які мудрі в лапках люди передавали Росії. Тобто, я не знаю реально, що їм давали, що їм платили, які їм валізки грошей заносили, що вони, передайте хоч США, передайте, вже просто попиляйте, тобто шахти ракетні, звичайно, що засипали, завалили, ці стратегічні винищувачі, бомбардувальники їх порізали, на що було це передавати на Росію, я не знаю. Власне, тому в цьому відео я отут багато факторів приводив, де, зокрема, ми передавали ж не тільки готові ракети, не тільки бомбардувальники стратегічні, ось це відео, а ми, власне кажучи, передавали збагачений уран і плутоній, тобто який видобути, його збагатити і так далі, він шалені гроші коштує. Тобто нам за те, що ми віддали ядерну зброю, нам дали папірець Будапештського цього меморандуму, яким підтертися хіба лишилося Україні в 22-му році, в 14-му році, тобто нам дали папірець, лакмусовий, просто собі потішитись, і нам тоді дали щось пару десятків мільйонів доларів. Я зараз точно цифру, просто не маю цим під руками, тобто точно не згадаю, але знаю, що це навіть не мільярд. Тобто це навіть не мільярд доларів, це буквально декілька десятків мільйонів доларів нам заплатили за те, що ми, власне, здали весь свій третій ядерний потенціал в світі. Що здали? То дуже просто. Дожали Америка, дожала Росія, бо це ні їм не було вигідно. Америці не потрібна була нова країна, яка виникла, утворилася ще й з ядерною зброєю. З їхні побоювання, вони десь, можливо, зрозумілі, тобто у нас прийшов би такий якийсь Янукович, ще якийсь хворий на голову нажав кнопку і світ загнав в ядерний апокаліпсис. Тобто, з їхньої точки зору, частково це можна зрозуміти, але мене їхні побоювання, переживання не цікавлять, і ткається, я думаю, і вас від слова зовсім. Нас цікавить наша Україна, і ми бачимо плоди 35 років, все, що ми маємо в країні, тобто це вина всіх тих людей, які приймали рішення, які, вони не мали оцієї проукраїнської якоїсь націоналістичної позиції, бо якщо ви вже хоч здавали ядерну зброю, то це треба було таку ціну вимагати в Америці, яка вона потім тим росіянам ножками Буша допомагала от того всього, вони ж їх годували, вони ж там галоти вони їсти не мали, що в 90-ті роки, вони ж виживали. До нульових років їхній той спившися Єльцин, вони трохи набрали сили, прийшов Путін, почалися розкачка оцього імперського наративу, і от на нафті, на доларах бачите, що, власне кажучи, в що це вилилося. Америка, їхній одвічний союзник, одвічний друг, вона їх викормила, вигодувала, допомогла, так далі, і от виростила оцього цілого їхнього медведя, що ні вони зараз над ним не власні, ні, власне кажучи, ми мучаємося, маємо величезну війну, біду через, власне кажучи, них. Ось, тому ось, власне кажучи, таким чином. Тому, як на мене, потрібно було точно вимагати шалену вартість, тобто шалену ціну, власне кажучи, за ось це.
власне кажучи, ось це потрібно було. Так, друзі, ну поставте, будь ласка, в плюс. Я вже даю відповідь на останнє запитання і будемо фіналити. Просто поставте плюсик в чат, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно, бо мені трохи прогрозило. Пряма трансляція вже дуже довго така получилася, тобто будемо її загалом завершувати. Тетяна Герасименко. Перепрошую, якщо, можливо, не так цей, бо я вже так на екран дивлюся крізь цей. Дуже вам велика вдячність тут в Тіктоці за підтримку. Дуже велика вдячність. Переходьте на YouTube канал Контури історії, там буде запис ось цього прямого ефіру. Плюс є дуже багато відео повних, ну тобто моїх так далі. Ну тобто, крім TikTok, можете ще в YouTube це переглянути. Але дуже вам велика вдячність за підтримку в Тіктоці. І всім велика вдячність за підтримку в YouTube. Так, Юрій. З тим парламентом, що був за Ющенка, він не міг змінити Конституцію, потім мудрий виборець обрав Яника. Ну, частково згідний, що з тим парламентом, який був, але як на мене, якби він менше воював з Юлькою тогочасною, я думаю, що міг би домовитися, ось, і якийсь же ж політичний консенсус можна би було досягнути. Але, якщо чесно, як Янукович, як Ющенко почав і закінчити тим, що він Януковича зробив прем'єром, ну, типу, єдиний заслуга Ющенка для мене, що він дав героя Бандері, респект йому, він, ну, направду, він, напевно, найбільш проукраїнський президент, хоча він родом з Сумщини, з теренів, але, ну, тобто, спілкується українською. На нього особисто, я, наприклад, підписаний в Інстаграмі. Я дивлюся, ну, якісь прямі ефіри, інтерв'ю, які людина говорить українською. От що мені подобається, що мені імпонує, я ні разу не бачив якогось його цього інтерв'ю, якихось висловлювань російською, цією рашистською, цією штучною мовою. Я реально його не бачив. Всюди це є українська мова. Чого нема в Кучми, чого не було в Кравчука, Яника я взагалі мовчу, ну, тобто Страусів підтримував і на цьому треба було йому обмежуватися, Порошенка теж, ну, так далі, купа є своїх всяких тих і так далі. Тому він просто був хорошим президентом, але не в той час. І, ну, тобто, коли всі би були інституції побудовані, коли Україна би була сильною країною, державою, от такий президент, як Ющенко, крутий, класний, він би розвивав, він добився визнання Голодомору як цього, ну, власне кажучи, як трагедії. Ну, тобто, дуже багато таких все ж таки просвітницьких, прогресивних речей для України було зроблено, але, ну, як бачимо, на жаль, не до кінця. Ось так. Ось так. Тому, якщо ще маєте на фінал ще якісь запитання, уточнення, пишіть. Ось, пишіть, і будемо, власне кажучи, підходити до кінця, до, власне кажучи, завершення. Так, давайте я повернуся в чат. Якщо ще маєте цей, то кажіть. Так, давайте я загляну в чат. Єдиний проукраїнський президент і не тільки через мову. Ну, загалом так. Я просто маю на увазі як приклад, ну, дивіться, коли ви дивитеся на людину, якусь нову незнайому, от ви просто дивитеся на її візуальний варіант. Вона відкриває, так би мовити, рота, свої вуста, ну, тобто, що говорить, це ж теж зразу сприйняття, це ж теж зразу якби оцінка людини. Тобто, для мене перший такий маркер-індикатор – це є замова. Я, ну, як, скажімо так, з повагою відношуся до кожного, до будь-яких людей. Хоче людина говорити російською мовою там в Україні ще, будь ласка, говори, це твоє право як вільної там людини, ти маєш свободу, право вибору і так далі. Але точно ти не маєш в публічному просторі не висловлюватися, ти точно не маєш викладати на російській мові, ти точно, якщо ти блогер, допустимо, як я зараз в даному варіанті, ти не маєш говорити в Україні російською мовою, просувати російські наративи, це не має бути на телебаченні, це не має бути в пресі, ну і так далі, і так далі, і так далі. В побуті, серед там знайомих, друзів, вдома, будь ласка, китайською, корейською, англійською, якою хочеш. Ну, якщо ти є в публічному просторі, ти записуєш відео в Тіктоці, де-небудь ти маєш говорити і транслювати, власне кажучи, ну, тобто виключно українською мовою. Юрій, а населення його дуже підтримало після завершення Майдану. Маєте на увазі Ющенка?
Ну та люди його не дуже, звичайно, що підтримали. І в цьому, напевно, є якісь певні моменти. Хоча, наприклад, якщо брати з точки зору економіки, ми в СОТ вступили в 2008 році при Ющенку. Ну, тобто, дуже багато і економічних моментів було. Та, звичайно, що люди його не підтримали. Об'єктивно, що дуже таких два політичних гравця великих, це було зрозуміло, що під кінець його президентства це був Янукович і це була Тимошенко, бо ну два прем'єра за нього. Економіка найбільше ж в нас все рівно асоціювалася найперше тоді, в ті часи, асоціювалася з прем'єрами, ну тобто з прем'єр-міністрами. В будь-якому варіанті, на мою думку, можна мене тут хейтити і так далі, між Януковичем і Тимошенко, ну це об'єктивно, мені здається, що власне кажучи, мала виграти Тимошенко тоді в ті роки, ну 100%. Ми, звичайно, що це, господи, я просто беру в тій політичній парадигмі, та, ну, тобто, яка була, там 100% мала виграти Тимошенко, я більше чим переконаний, люди її вибрали, але те, що ви говорите зараз, та, от, як Ющенко передавав владу Януковичу, ну, тобто, це теж той момент, який, власне кажучи, ну, тобто, повпливав на те, щоб Янукович всі ці фальсифікації виборів, того всього, ну, тобто, щоб, власне кажучи, Янукович виграв тоді президентські вибори. Ну, і ми, на жаль, дуже і дуже багато всього бід маємо, та, як мінімум, з Януковича економіка, ну, тобто ж купа десятки мільярдів доларів вимилося з економіки України. Євромайдан, Революція Гідності, Небесна Сотня, перші жертви та за нашу таку, скажімо так, незалежність, свободу українського. Ось, ну, тобто, власне кажучи, воно, власне кажучи, йде. Так, я мав відповісти на запитання, обіцяв про трійку НКВС. Я вроді бачу, ви ще є в чаті. Якщо ви ще є в чаті, то, власне кажучи, поставте плюс. Так. Дивіться, за Тимошенко я говорю між вибором Януковича і Тимошенко. Я не говорив конкретно зараз, чи ще щось, і так далі. Я говорив суто в тій парадигмі, та, в якій воно, власне кажучи, було. Я хоча був досить, ну, ще малим, та, але я ті вибори, це такі найперші, де я пам'ятаю, ось, не знаю, чомусь, може, мене тато за рахунок того, що він за Тимошенко голосував, і він був, ну, і ярий тоді, ура, патріот, виборець і так далі. Я беру просто в тій парадигмі, в якій воно, власне кажучи, було. Власне кажучи, жінок-диктаторів, мені прям треба ну, так дуже сильно напружити і згадати, чи вони реально були. Ну, тобто диктатори, вони в основному це були чоловіки. З точки зору біології, з точки зору природи, жінки вони менш схильні до диктатури, у такої масової і так далі. Жінки все ж таки, тобто брати з точки зору, що як мінімум Україна за 35 років незалежності, ми ще досі жінки-президента, наприклад, не мали. Та? Прем'єрів, от вже, наприклад, другу маємо Юлю прем'єра, та? Образно. Жінки-президента ми, наприклад, не мали. Ну, тобто наш європейський вектор, мені би, наприклад, особисто було б цікаво бачити в ролі президента жінку. Я би взагалі Україну робив повністю парламентською республікою, та, тобто я би взагалі нівелював оцей варіант гетьмана, та, от президента, того всього і так далі. Я би, наприклад, взагалі дуже багато змін, які би робив в Україні, всяких і в політичних, і в плані виборів, і так далі, і так далі. Дуже багато всяких таких речей є, які вони пережиток радянських надбань, і зараз в сучасних реаліях їх зовсім би треба було позабирати, чи так далі. Юрій, 2008 рік загальносвітова криза. Та, просто конкретизуйте, до чого ви це, бо не до кінця контекст. За СОТ тоді я говорив, ну, це фактаж, ми в 2008 році вступили в Світову організацію торгівлі. Та, 2008 рік світова фінансова криза. Ну, ми тоді уряд Тимошенко був, якщо не помиляюся, ну, ми так могли набагато гірше його перейти. Вона ж перший раз була прем'єром, потім другий раз і так далі. Партія Свобода – це українське. 100% я з вами всіма роками за і так далі. Якщо би зараз я міг голосувати, якщо би зараз Ірина Фаріон була ще би жива, я би за неї голосував, тупив би всюди, де тільки можна. Повірте, я
мої слова, просто щоб ви це не виривали з контексту. Я говорив за ті політичні реалії і ті, в яких перебувала тоді Україна. Свобода тоді, на жаль, ніяких політичних надбань, щоб від партії Свобода став хтось президентом, на жаль, не мав. Єдиний це був в 91-му році Чорновіл. За це я десь раніше говорив, бо я так розумію, ви десь, можливо, пізніше доєднались, то можете собі в записі потім це переглянути. Ну, та світла пам'ять Ірині Дмитрівні, навіть не нагадуйте, повірте, я пам'ятаю себе тоді 19 липня, якщо не помиляюся, ну, тобто, я днів 2-3, ну, тобто, не знаю, це дуже сильно особистісно сприйняв і так далі, бо у Львові, ну, тобто, в моєму рідному місті такий жахливий варварство, явно замовлене, не дуже думаю, що це просто якийсь молодик, отакий 18, ну, є, звичайно, 18 років і так далі, але я не думаю, я не думаю. Це дуже сильно воно нагадує, як Шухевича пробували прибрати, як прибрали, зокрема, Бандеру, і дуже-дуже багато, власне кажучи, патріотів українських, як, власне кажучи, цей. Юрій, якраз в мене з язика, за патріотів виборці не захотіли голосувати. І досі виборці не готові голосувати за українських патріотів. А це зараз в наших часових надбаннях це дуже і дуже сильно потрібно. Ось. Тому обіцяв, коротесенько пробіжуся за трійка НКВС, і, друзі, будемо завершувати, бо направду вже трохи втомився, тому будемо рухатись до фіналу. Що стосується трійка? Трійка – це був показовий судовий, не конституційний орган репресій. Ось, вона так і носила, так би мовити, в лапках, така якби назва трійка. Це був конвейер смерті. Ось, який, власне кажучи, створювався спеціально для масових вбивств без суду і слідства, що дуже і дуже сильно було популярно, власне кажучи, в період СРСР, СРСР. Хто нові, зроблю ще маленьку ремарку, хто новий доєднується до прямого ефіру, підписуйтесь на канал, бачите, друзі, в мене ж голос сідає, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ось, долучайтеся до спонсорства каналу від 30 гривень на місяць, це можна зробити, або напряму фінансово є QR-коди Монобанку беріть, бо з приватом може не працювати. Монобанка QR-код точно працює, то долучайтеся до підтримки каналу, буду направду вам дуже сильно вдячний. Юля не втекла би як Яник. Ну, вона 100% вона би не втекла, тобто вона, ви правильно окреслили, що вона страшна особа, вона такий персонаж, але я думаю, що вектор новітньої історії України, він би міг трошечки по-інакшому все ж таки повернутися. Звичайно, є там газові контракти з Путіном і так далі, але як мінімум вона з ним домовилася, вона з ним домовлялася, тобто був свої моменти, тобто в кожної людини, в кожного політика є плюси-мінуси, це можна дуже довго дискутувати і так далі, і так далі. Але я як мінімум думаю, що такого, що натворив Яник, точно би не було. Я мав на увазі в цьому, власне кажучи, ресурс, тобто ключі, я мав це на увазі. Ось, так, бачите, вже мені TikTok якісь обмеження кидає. Так, друзі, всі, хто приєднується в TikTok, то ставте лайк, вподобайку цьому прямому ефірові, бо вже тут в Тіктоці мені якісь обмеження накидає, господи. Так, ми готові навіть з Одеси голосувати за свободівців. Я завжди за них голосую і ні за кого більше. Не знаю, як вас звати, нік мама, ви тримайтеся, Одеса мама, напевно, я до того так розумію, що це відсилка. Тримайтеся, бо Одеса зараз, за час війни дуже непросто жити, я, більше чим переконаний, тримайтеся. Зберігайте українську мову в Одесі, зберігайте оцей націоналістичний вектор, бачите, будуть вибори, мені дуже цікаво, як наше населення, наш народ буде голосувати, бо це будуть дуже показові, як на мене, і будемо бачити, чи власне українці роблять висновки в сторону патріотів, в сторону націоналістичного українського, ось, власне кажучи, щоб обирати потрібну, необхідну українську владу, яка, рано чи пізно ж все рівно будуть вибори, тобто я зараз не за час війни говорю, загалом, коли ж вибори будуть і люди будуть голосувати. Якщо це Зеленський, вибере народ знову, то це Зеленський. Якщо це патріот України, то патріот України. Головне, щоб це була людина-патріот України. Ось, тому оця трійка, вони не викликали свідків, вони не слухали якихось адвокатів, їм взагалі не потрібен був якийсь там підсудний, їм просто треба було
робити свою роботу криваво. Трійка могла буквально за один вечір, просто сидячи в кабінеті, розгорнути 500, так би мовити, справ. Уявіть собі у цей момент, папка, 3 хвилини, штамп, розстріл. Наступна папка, розстріл. Розстріл, розстріл, розстріл. І воно, знаєте, є такі штампи, воно, ну, за Радянського Союзу як було, та, тобто була під чорнило і штамп мокали і розстріл, розстріл. Ось, існував сумнозвісний наказ НКВС під номером 20447. Ось в ньому прямо доводилося, так би мовити, ліміти, певні квоти на розстріл для кожної області. Ну, тобто, загалом, якщо таке взяти, тобто вдуматися, що були якісь ліміти, ти їх не довиконав, ну, тобто тобі треба ще когось на цей. Тобто Москва пускала план, так би мовити, цього місяця, знаєте, як план продажів, план виконання якихось показників. Ну, я зараз це з сатирою, такою трагікомедією, швидше я б сказав, тобто, ось, ну, але це так, якщо брати, вдумуватися, тобто адекватній людині це просто, ну, в голову не вкладається, яким чином воно, власне кажучи, якби було. І, власне кажучи, наші місцеві чекісти, як, зокрема, хтось з вас згадував саме за Вінниччину, тобто за Вінницю найбільше цікавили, щоб, власне кажучи, оці місцеві чекісти, щоб вислужитися. Кожен же ж хотів рости по кар'єрі, кожен хотів випрыгнути там до начальства, щоб його замітили, побачили, дали більший оклад там заробітку, більший, власне кажучи, дали якусь посаду, дали, можливо, якісь там Жигулі машину, квартиру, ну і якісь бенефіти, ну, тобто людина хотіла вижити, вислужитися, власне кажучи. Боже, TikTok нам апеляції схилив. Нічого собі. Дякую, TikTok. TikTok, що повоюємо, тримаємося. Ось, і, власне кажучи, таким чином ми підходимо саме до Вінниці 1937-1938 років, пік Великого терору. Те, що тоді відбувалося у Вінниці, це один буквально з найстрашніших злочинів комуністичного режиму, офіційно під час розкопок. У 1943 році там ексгумували майже 10 тисяч тіл. Якщо брати трошечки більш десь точніше, ну, тобто десь порядка там 9400, там, ну, образно десь, ну, тобто, якщо заокруглити, там порядка 10 тисяч тіл. Ось, але загальна кількість репресованих тоді, зокрема, саме і закатованих, і розстріляних по Вінницькій області, в ті роки вона сягала десятків тисяч. Деякі дослідники дійсно наводять цифри до 30 тисяч знищених доль у цьому регіоні. Ну, тобто Вінниця сучасна, саме місто Вінниця, населення, якщо не помиляюся, в діапазоні 300-350 тисяч. Ну, тобто 30 тисяч з 300 – це 10% населення, ну, сучасної Вінниці. От береш Вінницю, вінничанин, кожен десятий вінничанин. Щоб ви розуміли масштаб трагедії, масштаб відповідності цієї цифри. Загалом близько 70% там розстріляних тих, хто були у Вінниці, ну, тобто це були, власне кажучи, етнічні українці. Тема дуже глибока, дуже цікава, щоб зараз вже на саме завершення, так, знаєте, як то кажеться, гальопом по Європі не пробігатися, і, власне кажучи, я зроблю десь окреме відео, окремий етер на цю тематику, розкрию, власне, трійку, бо дуже цікава тема, і розумію, що, мабуть, якщо була цікава комусь ядерна зброя, теж зроблю конкретно під це окремий ефір, мається на увазі етер, зроблю запис відео, то там це можна буде переглянути. Так, мама Одеса покращується. Направду, я теж, у мене дуже багато є знайомих, багато хто попадається. Направду знаю, що Одеса, вона все більше українізовується. Тобто я зараз без негативу, я просто як констатація. Розумію, що людям важко, складно, суспільство, в нас соціум цьому не сприяє. Тобто у нас дуже багато нав'язувань, тейків отого, зразу цькування людей, дуже, ну і так далі. Тобто, звичайно, що це нелегко, непросто, але це потрібно, бо ну, тільки таким, мені здається, варіантом, от як донести пилу в Кремль, що Одеса, вона не їхній регіон, що вона не частина якоїсь їхньої тої видуманої Новоросії, і ну, що Одеса ніколи не буде російською. Це тільки повністю українізувати Одесу, забирати їхні ці совєтські, радянські, російські окупаційні пам'ятники. Ну, тобто це ж дуже була велика перипетія для Одеси там з пам'ятником Катерини II. Особисто як пам'ятник, раді Бога, хай би
би був, хай би стояв. Ну, але, слухайте, ця лярва російська, вона 1783 рік підписала кріпацтво на Лівобережній Україні. Ну, тобто вона наше населення Лівобережжя загнала на 75 років в кріпацтво. Повинність до панів, в холопи, це все повністю і так далі. Ну, тобто, як такі модератори, можете це не видаляти, хай той хлян тут спами собі, хай буде цей. Ну, тобто, я більше чим переконаний, людина явно не з фронту пише, тому якщо людина не з фронту пише ухилянт, то, ну, то хай собі так далі. Якщо це військовий пише, то має право, будь ласка, раді Бога. Ось, тому, ну, відповідності, та й тим паче вона до Одеси ніякого відношення немає, якщо брати за Катерину II, та? Ну, тобто, вона тут розв'язала кріпацтво в Україні, вона знищила Козацьку останню Січ в 1775 році. Вона відповідності пропагандистка того, що приєднання за неї ж Кримська війна, яку вони якимось чудом виграли, да, з Суворовим, з тим всім їхніми тим і так далі. Ну, тобто, вона ж головна пропагандистка, що Крим це є Росія. Ну, тобто, бо вона приєднала, так далі. Вони тоді відбили в Османської імперії в турків і, ну, відповідності і так далі. Ну, тобто, це максимальна імперіалістка, та, яка оцього російського, ну, і цього всього імперського. Ну і друга на рівні з нею це, власне, Петро І, це Полтава, так далі, от там теж були в цьому всьому перипетії. Тому це треба з України забирати. Радянської доби періоду, ну, тобто, якщо це українець, але він був якимось там видатним українцем в Радянському Союзі, я, наприклад, це би залишав. Я би надбання всього, що нашого, що ми робили внесок, вклад в Радянський Союз, я би це зберігав, просто залишав нашим, та, а не віддавав це все московитам, кацапам, щоб вони це все повністю собі забирали. Я би ці надбання, власне кажучи, залишав нам, бо направду українці дуже великий колосальний внесок зробили в Радянський Союз, в цю там мніму цю велич і так далі. Тому цього теж повністю під ноль відхрещуватися, теж, як на мене, не до кінця. Добре. Так, мама, я добре знаю історію України від бабусі. Лайк, вподобайка, як то кажеться, респект вашій бабусі. Дуже добре, що, власне кажучи, вона вам передавала українську історію. Бачите, це дуже велика робота тоді вашого роду, ваших предків. Так, Юрій, в області просили підвищити цей ліміт за розстрільну тройку, я так розумію. Ну, так сильно хотіли вислужитися, тому зробимо окремий ефір, ну, мається на увазі відео, це розберемо. Так, модератори, дякую за репліки. Модератори можете надіслати ще ці, ну, можливість для донатів, там, щоб це в записі було. Там Монобанка, Приват, є QR-коди, можна стати спонсором каналу. То думаю, хто буде переглядати в записі, це зможуть долучитися до підтримки каналу. Так, мама, дякую за просвіту тим, хто не мав можливості знати історію від рідних. Дякую за відгук. Стараємося, працюємо над тим, щоб українці не забували своє, пам'ятали і навпаки розвивали, примножували своє. Мама, в нашій хаті має бути все стоє. 100%. Юрій, Катерина II, німецька. 100% тут не погодишся. Ну, важко не погодитися з вами, та щось заперечити, німкеня, так німкеня. Ну, але маємо, що маємо. Гаразд, друзі, супер. Ми з вами майже 3 години провели прямий етер, якщо чесно, поки найдовший. Всім велика вдячність всім тим, хто на ньому був, хто коментував, лайкав, поширював, хто фінансово долучився до підтримки. Всім вам велика реально вдячність, повага. Ось. Ми з вами зустрінемося в наступних відео. Якщо не бачили те відео, яке сьогодні вийшло в 7 годині, ну там 4 години назад на каналі, обов'язково його перегляньте після цього прямого ефіру. Всі, хто будуть дивитися в записі. Підписуйтесь на канал. Реально, підпишіться на канал, щоб мене не загубити. Дуже багато хорошого, крутого, класного контенту. Підпишіться, вам реально сподобається. Ставте вподобайку прямому ефірові, долучайтеся до підтримки каналу, поширюйте інформацію. Велика вдячність модераторам за роботу, долучайтеся фінансово до підтримки. Ну, реально потрібна зараз техніка, тому роблю наголоси і, власне кажучи, закликаю до підтримки. Бережіть себе, побачимося в наступних відео, випусках і слава Україні! Побачимося з вами. TikTok, так само дякую, мушу виключати, бо з телефону йде прямий ефір, 1% просто зараз виключиться. Бережіть себе, вдалого вечора, побачимося з вами.
Так.